где этот подпись? Где письмо? Где письмо? Ужасно. Здорово, на Василия Гуляра, Жанна. Закуть. Здорово, от юга до газового трасса. Так не любишь проходить? Ну, я туда под шкафчик. Олег мало знал, когда открывал дитячий гараж. Він своє повідомив взяти. Ну, він же ще вживав. Только дав. Кого? Подарунок? Да. Ні. Я тільки поговорила. Ти ще пост держати на дитячий? Да, сейчас пост. Какой пост сейчас? Пост Петровский. Серьезно? Да. А мы не Миша, мы не прям говорим. Я начал смотреть. А ты думаешь, что водка не лезет, да? Не, а мне всегда разы, когда на уколы. Все тут, да. На колеса. А он говорит, не, на уколы. А он говорит, у них, ну, как его, Вера, Вера, Рома, расскажи, как это Вера, ну, чеченцы. А, мусульмане, да. Мусульмане, да. У них тоже пост, так, чеченцы. Ну, не Рамадан, они не закончили. Вони Рамадан, так, Рамадан. Рамадан, так. Ну це пост в переводі на наш. А ночі? А ночі цей холодильник на замку. Ні, наоборот, я не знаю. Та тут фото ж вам з ним. Я буду завтра перепостити. Ну, дивись. Я прибігаю перевинуть сумку. Давайте действительно перевинуть сумку. А может лучше Так, я там у меня снимается, я уеду, чтобы знали, что я снимаю, чтобы понимали, что я не еду. Съемка идет, я просто еду на газ. Рома, отвечаю, упадаю. Газ отвечается. Да, договорился, да? Договорился. Рома, смотри, чтобы оно не замкнуло там, чтобы оно снимало. Тут же оно может замкнуть там, и будет потом проблема. Кто будет, как проверять, что оно вот иди сюда. Секунды идут, видишь? Да. Все, секунды идут, значит. И здесь эту секунду. Это звук пишет тоже. Все. Я буду скоро телефон. Давай. Иван, читаю по тому проекту. Вас типовую. Он тут не сон. По полугодию. Мы сейчас сами не решаем эти вопросы. У нас пока нет денег. По полугодию посмотрим, сколько у нас будет при выполнении, потом о чем-то будем говорить. Сейчас вообще. Очень много заявлений, люди приносят каждый день, все хотят, чтобы им заплатили деньги. Это все правильно, нормально, но, к сожалению, денег мы заявили. Дарья Ивановна, а вас по прошлому году уже осталось не выплатить? Да. По дорогам? Да. По пару социальных еще раз. Прозоро сорвалось в прошлом году. В этом году уже четвертый раз играется. Нет. В этом году уже четвертый раз играется. Я тоже не понадобилась, а там же... Ваша заслуга. Чудак, человек, Саша. Лилия Ивановна. Олег, сейчас цифры просто наиграли. Лилия Ивановна. Их нельзя захлопывать, надо лимонка, да. Я с Григорьевичем говорил, вот ту стелу на въезде, ее срезать срочно надо, пока она после короткого сезона кому-то на голову не вровнула. Вы понимаете, я даже распоряжение не могу сказать, она не наша. А что, та синяя не наша? Нет, это все, ничья, после, она после, ничья. После. Или вот вот эта тука, которая... Завтра ей не будет. А? Чтобы не было ключей? А я тут. Все, ладно, я не выйду. Она реально уже перекосилась. Ладно, чтобы к старексу не заклинил.
психологічна травма. А що, Вранець? А що, Вранець тобі написав? Це рішення на сесію. Це на сесію. Серьоз, підтримуй нас. Ти все одно до своїх ваших. Що підтримуй? Я думаю, просто листом звертаю. Подиви, так, а далі? Люди ще хочуть писати. Я вважаю, чим більше він нам поможе про себе, що це велике, йому буде потрібно. А чим ще рішення сесії? Якщо він сказав, то... Ні, це рішення сесії. Щоб не міг відказатися. 10 метрів. А що це 10 метрів? Там 200 метрів, ти що? Ну, які 10 метрів? Чого ти водиш куди-то в заблуждення? 200 метрів дороги, посчитай, скільки це гривень. 1 434 гривень. От тобі відповідь твій, то, що не треба звертатися. Я не сказала, не треба звертатися. Ну, яких 10 метрів? Якщо написали лист, то можна лист. Є його типа реєструвати? Ні, ти тут мені тут сюди. Ну, давай рішення. Або приймай рішення, або просто... Приймай рішення. Зараз вирішимо. Ні, відкрий, бо ми не вийшли. Ні, там відкрито, відкрито. Відкрито? Так, скільки раз? 12? Все. Може, це з коридору? Готово це к виборам, да, слідуючи? Григорій, заходи. Дідуля, що ти не сказав на читай. Що не? Куди сюди? Виходить, заходить. Починай. Хватить Андрюшу не надо подожди. Так у мене двоє лишніх. Андрій, за що Олег? У нього поважна причина. Він же не закриває, то ми зараз опять розкриваємо. Олег, не закривай. Ні, почистимося. Так, все, починаємо. Порядок денний у вас всіх розданий. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від 23 грудня 2016 року. Номер 309 про Дніпропетровський селищний бюджет на 2016 рік. Пропонується 30, так, у нас найменування виготовлення проєкту на капітальний ремонт водогонів. Ми замовляємо проєкт, і під проєкт уже назви всі, від нумерації водопостач перепровірив. Щоб вона була в нас була однаково і в проєкті, і в нашому рішенні. Це ви поняли, щоб воно все сходило. Це нашу розвідку, це бюджет. Ну, те, що ми там вже приймали. Просто а попередні, коли ми міняли. Ні, ми в лютому ще вносили зміни. Ми ще оце все, воно тут, тільки ми вже його отректували. Ні, я проєкту. Просто дивлюся, що у нас і кіно, і що нове в нас робить? Нічого не нове, це воно. По водогону це просто названня другі. Які названня? По проєкту названня. Ти закрилася. Це тільки проєкт, так? Це тільки на проєкт. Підожди. Я дивлюся, що в нас на дитячий садочок було ромашка 2 мільйона. Ти дивлюся на саме начало? Так, я дивлюся, як у нас було лютого місяця. Реконструкція з розширення була 2 мільйони 240, зараз додатку номер 6, 4 мільйони 4 мільйони 740 і 6, це вже було рішення 28 квітня 2017 року. Це вже додавалося до цього. Це в квітні. А коли в нас були останні зміни? Що оце в квітні. Ми тоді про міромашки ще щось додавали? Так, ми додавали на придбання автобусних зупинок 190 130 основи зупинок. Будівництво дитячих ігрових майданчиків 600. Ти я теж хочу. Так, 200 була на чисті. Ну, будівництво ігрових майданчиків і в лютому було 600. Ну, щось там, змінення якесь було. Так, я просто те, що було виділено, я тобі зачитую. Дорожка пішохідна від Рибного, від Суворова, провулок Рибний до вулиці Берегова, 100 тисяч, це 28.04. І оце відчистюю. І було на капітальний ремонт один будівлі, ще додавалося до лінії, 350 взагалі було. І все. Я просто дивлюся, що в нас в якійсь раді, виходить,
Видатки номер 6, які минулі і які тепер. Ні, тут додавалося, знаєш, що така? От в цьому новому додавався новий об'єкт, от ця вулиця, ой, дитячий сад. Строчечка нова додавалася. Капітальний ремонт. Ні, це Ростов. Я пойду, чим воно тече? Росток сказали, там десь 50 тисяч виділяли. Не знаєте, де ми працювали ці гроші? Ми надавали їх спином? Які, вас спрашують, Ілля Іванович, які нові об'єкти, війшли сюди чи ні? Покажіть матеріали, та й все. По проєктам водопроводу, вулиця Ювілейна, додаємо запитання в кафе водопостачі. По капітальному ремонту одні будівлі додаємо по всім Шевченка, рейс у нас зняли, ми назад не можемо приїхати, у нас не вистачає коштів. І вулиця Вінницька також без світла. Ну там, де темним виділено, оце нове. Оце ж темним, оце ми там. Я просто дивлюся, що от у нас по водогонам у нас вулиці, які вас не було в минулому додатку. Їх просто по-другому обозвали. Вони всі, Влад Григорьович, ви перевіряли у нас всі вулиці додатку. Так, да, ось заступник дав новий, це по проєкту. Віталій Григорьович, отработав по проєкту. Я просто объясню, там, когда готовился список план социально-экономического развития, то улицы включали по предложениям депутатов. Там, к примеру, улица Цветочная. Вот включили от 1 по 26 номер. Когда выехал проектант из специалиста, он говорит, надо Цветочную сделать и еще 10 метров дойти до Кирова. То есть оно получается такой кусочек. Например, там... То есть здесь просто другие номера, другие... Они номера немного... Обозвали, обозвали другому. Допустим, была улица Мира отдельно, и отдельно была от Мира до Победы 11 номер. Там оно звучит одной строчкой. От Мира такого-то до Победы 11. А какие новые? А вот у меня проектов улица Одеска номер 10, улица Залезличная. Это, я понимаю, там, где живет Богдан Виктор? Це там, де живуть люди, да, і пожарки. Ні, ну це ми не знаємо. Ну це да, від пожарки до. Ну він вже, я бачу, що вже трубу кинули зараз. Да, да. Да, бо ми хочемо робити асфальтування там. Так які нові у нас тут обіти? Вулиця Ювілейна. Ювілейна з... Все остальне, то що... А що там ми? А я з пожарки до Железнодорожного. Вона була. Вона була. А як же вони роблять без проєкту? Ілля, а як же вони роблять водопровод без проєкту? Бог зробив. Яким чином? Їх є проєкт. А ви що, приватна структура, що ви можете обов'язати? Ну, домовленості, що є порушення. Якщо люди довіряють це лише раді, хіба це погано? Вони говорять, а як це домовленості? Може є якийсь договір, може є проєкт, може є смета. Буде, у нас буде саме проєкт і буде смета, і ми заплатимо по сметі, не більше, не менше. І вони це знають, і вони це погодили. Ну, дуже ліва. А хто вони, хто подрядчик взагалі? Там Юта, Людилина і Катар Допостачі. А чого не водопостачі? А тому що там треба скоро зробити роботу. Дві вулиці вони пробили дуже довго. А що вони взагалі зробили? Тому зараз може бути. Що водопостачі взагалі зробили? Просто якщо нема проєкту і смети, не забрали любий проєкт і любу смету, ми будемо вимушені його оплачувати. А як ми його оплатуємо? Ми по-любому будемо. Ну, а роботу вони зробили? Ну, договор немає. Ми сказали, як хто буде смета, таку ми його... Я розумію так. Мова йде про те, що ми домовилися з ними.
цими. Ми саме як домовлялися, що ми по господарству робимо роботу. Ми не можемо зробити асфальт, а потім водогін. Ну, а коли ми закладали бюджет розвитку, ми не розуміємо. Питання взагалі так не ставилося. По вулиці Одеської, там була одновременно і дорога, і водопровод. Ну, вийшло, що по дорозі документи пройшли раніше, а по водопроводу відстали документи ще. Вони роблять, але вони трошки відстали. І тому, щоб не чекати вже, коли вони вже вийдуть ці документи по Одеської, то вирішили вже впереді пустити. А по ювілейні? Та ж саме ситуація. У нас теж не було закладено зовсім. Зараз ми закладемо, то що проблема? Ми не витягнули ще те, що в нас було закладено до цього. Ми ще закладаємо нове, а в нас борги не виконано. У тому, що нас боргів немає. Я маю рівну послугу. Звісно, вибачте, але як це приватна структура взялася за роботу, не говоривши з вами суму, роблять щось в бок. А потім, коли вони зроблять, вони виставлять суму, і ми довжні не писали. Ні, це не виставлять, це буде в кошторисі сума. Я заплачу стільки, стільки буде в проєкті. Яким кошторисом? Ви його можете? Ми розробляємо зараз. Так покажіть його. Ми розробляємо зараз проєкт, не кошторисом. Так роботи робляться, як це робиться? Навіть, я все пояснюю, ви або мене чуєте, або мене не чуєте. Та ні, це ви мене вроді би не чуєте. Подождіть, подождіть, Лілія Івановна, я хочу доповнити теж. Договору по ювілею немає ніякого. Я не розумію, якщо договор не существує, подрядчик робить це все на сьогоднішній день просто благодійно. Нехай люди займаються благодійно. Який благодійно? А от коли потім принесуть договор, ми подивимося, що нам не сподобається, то і вибачте. У нас є дуже багато об'єктів, які просто не можуть. Людина хоче благодійно займатися володіною. Далі, Іспанович, повторяю ще раз. Якщо ви не мене не чуєте. Ми з вами домовлялися, що ми будемо робити в Авільополі роботу по господарству. Не можна вплити асфальт, потім проводити водопровод. Домовилися, що ми заплатимо пізніше, коли буде кошторисна документація. Це після експертизи. Все, люди пішли на зустріч. Що багато? У нас були ті роботи, які не включені до бюджету розвитку, а вони вже роблять. Там, що не живуть люди, яка існує? Дорогу ми повинні зробити. У нас багато дорог і багато водогону. Але ми включили, що ми включили до бюджету розвитку? Що ми розбирали, які упрацьовують? Що ми робимо все наоборот. Значит, надо было на цей год заложить ремонт водопроводами по цих улицам. А на следующий год уже асфальтировали. У нас расстроится с водопроводом КП «Водопостач» уже без того, как мы дорогу там разрешили. А почему КП «Водопостач»? Вот подаленно есть КП «Водопостач», по ремонту водопроводчика. Депутаты дают, а не трогают. И КП «Водопостач». На той момент дирчий директор власти. Так получается, что на том участке делается все и сразу. Вот это же перебить дорогу. Как получается? Робиться, а на чих не робиться. І тоді ми скажемо, ділите ви на чиї округа, чи не ділите. Ви аналіз можете зробити в кінці цього року.
а не всередині. У нас півріччя пройшло, все, що заплановано на півріччя, у нас не виконано по бюджету розвитку. А ми вже заплановано на рік, а не на півріччя. По півріччя ми переглядаємо вже і вносимо зміни. Доповнюємо в даному випадку, ми доповнюємо. Але ми ще не виконали попередні свої зобов'язання. Як ми можемо доповнювати? А давайте ми до ваших об'єктів йдемо і поговоримо зараз, що робиться, а що не робиться. Як це ваші і наші об'єкти? Ну, ви розумієте, я цього теж не розумію. Я робиться не все общим, по пацьовку. Ні, ну треба робити так, щоб було всім добре. Ну якщо стелиться дорога, подожди, ну якщо стелиться асфальт, треба поміняти? Надо. Ну по-любому треба поміняти. Ну можемо один год поміняти на другий на цьому округі, зробити дорогу, а не зразу все. А на Южному масиві мало зробити? А ну на дві скільки на яку суму? Опять сім, я тебе кажу. А ну на яку суму зразу? Я зараз буду вспоминати. А я вам посчитаю і принесу, на сесії принесу. І об'явлю на сесії сміту. Я хочу сказати... Нет, а яка хочу, сума там? Подожди, сказать, Юра, яка там сума? У нас капітальний ремонт водогону. То, що ми зробимо, ми міняємо назву. Все, робиться проєкт. Далі. Пропозиція бюджетної комісії була плитку не ставити, а всі гроші, в селищній раді, а всі гроші перекинуть на електрику, на нічне освітлення. Що? А що ми не зробили хіба є? Я звернулася до депутатського корпусу, до бюджетної комісії, приглянути пропозицію, щоб тут, де ми робимо ремонт, щоб її вже закінчити і було видно, що це ремонт, поставити плитку на підлозі, в коридорі. Да. Ви бачите, в якому стані знаходиться крошка чи що там мраморна. Тобто вона ну, страшна, за нічого зробити не можна. Бюджетна комісія ну, вважає раціональнішим всі кошти кинути все-таки на заміну фонарів. Де? Скільки, ну, скільки буде стоїть літа? Ну що там, ці 10 мільйонів ставили? 100 тисяч. Давид, діду, у нас тут селищну раду. Це коридори. Коридори. Це коридори. Я вчився ці бюджет розвитку, не буду а що коридори? А вход? А якщо ви вже робите все, то робите? Це вулиця. Ми говоримо за здання. Внутрі. Внутрі. Я считаю, что это отдельный вопрос. Надо объяснить, почему ты не будешь голосовать. Ну потому что кому-то все, кому-то ничего. Кому все? Я посчитаю на сессию, наступну кому все, кому ничего. И там сколько у нас объектов сделаны и кому вы назвали. Ну так можно до конца каденции всем сделать, и все сразу. Два года прошло. Уже, по-моему, это результат. Мы с вами рік не працювали, шановні. Минулий рік прийшов, коли річчя прошло. Ми знаєш, як перероку зварили, що ви пам'ятаєте? Водоводна Ніколаївська 7 років робить. Лінь Івановна, святкуєшся. Водоводна на Прозоро, це не моя вина. Скажіть, будь ласка, я б її давно вже зробила. Цей пішохідна доріжка до второї школи. Вона вже бачила? Зробила. А дренажі зробили? Так. Я не бачу. Що не робити? Просвернили і вставили софт трубу, і що це весь дренаж? Оце дрінаж Лівана. Отам буде через два роки буде яма, побачите. Отам тут пішохідна дорога. А прийти, як вони це ставили? Що, сьогодні їздить, там два, от у нас за зиму заб'ється та труба, я побачу, як буде чистити. Я там дрінажі діяти, трубу ставлю. Почистити її дорогу. Кому мати? Почистити її. Юра, треба було зробити дрінажі для Китаю. Дрінажі я. Є технологія. Ну, а як ти там не зробиш дренаж, об'ясни? Лежить труби під цими. Давайте не будемо бодати. А яка разниця, що дренаж піде, під давайте не будемо бодати, просто нормально до час їздимо і подивимо. Ну я їздив все, це бусок. Нормально, не будемо говорити. Ви вмісті, все треба піти і подивимо. Якщо буде погано, то що ви робите? Це на комунальному підприємстві, нема кому їздити, це на комунальному підприємстві. Ну що, вони не так само і в Корфодорожку. Ну, що їм робити? Конечно. Я скажу, яка разниця, чи дренаж, чи труба? Так, що ти не розумієш? Наше вже було пройти. Ну, або є рівня, в рівня виїжджали депутати. Я ж води там не було. Так. Що тобі сказати? Ми відер виїбили. Давайте далі. Все. Ну, не було там води. Кошти вложили, не мали. 150 трубу поставили. Це що, мало? Зглянемо, як це зробили. Три труби поставили. Що там не оговорюєш? Подивимось. Мало б не знаєш, це у нього на окрузі, він відвічає. Звісно, я. А прямо тоді чим же він відвічає, скажи мені. Ну, до нього ж люди прибіжають. До нього ж прибіжають люди. Так, бігом вас, подивіться. Ми багато грошей вже викинули. Та викину, так. Нічого не розуміє. Три мінажа поставлені, 150 діаметр, вважає, це нормально. Олег задав нормально. А якщо заб'ється піском, то є комунальне, прийдуть до чого. Олег правильно вопрос. Що я забором буду? Якщо він буде хватати, аж визвати до подрядчика, яка буде.
Але правильно поїхав. Я просто по цьому, ну я не знаю, все нормально. Я по цьому вопросу напишу. Андрій Іванович, а сіка гранді на... Я би стояти тут і стояти. Знаєш, як маска? Ну, то я би стояти. І гарантія була і всього. Я тобі не слушаю, не було чого. Ну, я спинаю, що вчитель тебе раз в місяці. А там же есть коммунальные дороги? Конечно, нет. Еще есть, да. Ой, это уже уже пора передать приватные руки? Наверное, я думаю, что по действиям, что мы, наверное, рубашки не знаем. Шановные депутаты, по первому питанию, будь ласка, еще есть питание? Вот у нас зашла людина, я маю ему дать слово. Да, будь ласка. Смотрите, там, если что по хлебке касается, если депутаты будут голосовать, минимум, что нужно снять лестницу. Но не будет эта плитка держаться на месте. Да, вот тут Костя сказал. Ну что, если 100 тысяч, это вся мраморная крошка, первый, второй этаж, и лестницу обложить, все равно она отлетит максимум в 4 года. Не надо. И зимой люди там будут убиваться на ней. То есть лестницу минимум нужно будет снимать. Да, вот плитку положить просто по крошке. Я была в Беляевке, у них все полы в плитке, лестницы тоже. Ну, не знаю. В нашем доме вот здесь. Костя, в чем прав, потому что плитка это использована. Здесь можно покрытие, допустим, даже правильно. Ну я просто кажу, что по первому питанию. Вы сказали по первому. Капитальные ремонты, гаражи, кладовища. Сарай и зубутся за него. Вот тут не видим 875 тысяч. Пока мы кажешь, так оно и есть. Нет, я имею в виду, люди начали работу. Я їхав сьогодні, бачив ровно 5 років. Лілія Іванна, то є пропозиція, все-таки плитку оставити. Лілія Іванна, що то я вже скажу? Депутатська бюджетна комісія не рекомендувала відказатися зовсім від плитки. Сказали перевірити можливість реставрації мраморної крошки. Якщо це не підлежить реставрації, то на наступний місяць виділити на плитку. Да. У нас же есть еще делать памятник. Я уже им задавала вопрос. Ну. Они мне сказали, что с нее уже ничего, с этого пола... То есть отполировать нельзя заново? А если новым слоями опять отполировать? Не. Он делается вибро там. И там месяц надо по нему не ходить. Там новая крошка никак. Ну все, значит, ложить плитку. Иначе нельзя, то... Иначе нельзя. Я уже спрашивала, чтобы вообще не больше денег не добавлять. Ничего, на сегодняшний день не придумано, чтобы вот это вот привести в борт. А что плитка тогда, если положить наклеенный отель, да? Нет, все зависит от лучший ремонт и забуду, потому что мне слишком Самое главное, в этой плитке мне тоже оставили гаража. Там, когда зима и, допустим, каша такая, Ворошилова, це вулиця на 40 років. Це кандарний проєкт.
Вони весь Україну дуже пам'ятають про перевірку. А Калініна переключили? Що наші комунальні не ділили воду? Богдан вже сложив, а час, що вона приїхала? Нашила, наші ділили. Які українки, наші ділили? Ні, наші ділили. Хто ти кажеш робить, що наші ділили? Я не за це. Ні, ось хто робить? Хто робить кладовище? Не знаю. Та ні, я за водогоні говорю. По центру теж не наші. Нашим дали три остановки на дежурство. Остановки по центру не наші роблять. Шановні. Водопровод на Одеску не наші роблять. Надійка на Володимир відчуять. Я роблю роботу, щоб вона робилася в селищі, розумієте? І підписують договори, щоб робота робилася. Наші і ваші я не дію. Ви якось як підписали договори, що їх ще поки нема? Не говоріть про це. І ви якось все робите в борг, а потім ви нас поставите перед пастом. Я все не роблю. Ваша радянська армія теж в борг робила, це якщо ви забули. Що ви робили? Пам'ять у вас погано. Що ви там зробили? Ні, ми читали з вами промову. 5 квадрат асфальта писав вам листа. Ні, адмінресурс був задействований? Ну так. Це ніхто не помню. Адмінресурс був. Шановні депутати, будь ласка, по-перше, ми зараз з вами сюди кошти ніякі не додаємо. Ми всередині робимо перекидку на нічне освітлення, додаємо, щоб включити світло. І на ремонт адмінбудівлі садишні. Все інше залишається. Просто треба положити. Юрій Івановна, а в мене питання по освітленню. Прошу году ми залишили володіння повністю закрити освітлення. Не все включили. Не все включили, бо що ми... То, що у нас було, то ми записали. Олег, на бюджеті сказали, що це було, як у Вови на Побєді, було вуличне освітлення кинуто на провода РЕСа. Їх зняли і тепер над... Там було. Вони роблять реконструкцію, знімають, а там пропишуть. І провод РЕС зняв свої провода. Ну нам сказали так. Отут Дзержинського для мене вопрос так є. Приходили люди з Інтертелекома, ну я їм задав вопрос, чому столб той не встановили, ну той, що збив. Вони мені говорять, як це люто поставило освещення, ну, переулки Комарова, з їхнього щита проходить кабеля, вони бояться, що вони не зможуть залізти. Що за діла? Я кажу, вони мені, якщо хочете, либо свій совет, либо мені. Так, после аварії, то не задають вопрос. Ну, так, що вони дуже недовольні. Я говорю, я теж недовольний, що столб збитий, валяється, і вони вбирають. То я всім сказав, що якщо треба, вращайте спільно. Ви сьогодні знаєте становище у Кривоковщику? Ви знаєте становище у Кривоковщику? У нас провода, де знімали рейс, вони всі отако висять. І назад ніхто не рішає, на жаль. Старе питання. Про встановлення податку на майно в частині транспортного податку. Без змінення по прошлому році. Немає пропозицій? Немає. Ліна, там пропозиція по Баланюк, є вона присутствує? По вам, добавити до вторих голову. Ми ще не задаємо цей вопрос. Ну буде він на сесії зараз? Ні. Ні. А чого? Вторе погодя нас буде. Про прийняття регуляторного акту про прийняття ставок єдиного податку для фізичних осіб на 18 рік. А транспортні засоби – це згідно налогового кодексу? Так, так. Ага, там щось 1 200 000. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами прийняли 10%, але так як мені сказали наші підприємці, з них беруть 20%. Да, тому або ми рішення з вами маємо вже відремонтувати, щоб воно було... А чому так, кстати? Ну, як обіцяли, ну, ми занесли, пам'ятаєте, вони прислали нам письмо, щоб ми внесли зміни. Да. Тому що повисила ціна мінімальна, ми зробили ці зміни в марті. Ну, ні, віддали тут, так. Якого марта ми вносити, чи так? Ну, налогова інспекція все одно бере у них. О, що, які налоги? О, ні, по-другому, у мене ще буде... По-другому, 20%. Нікому 10 не заказують. Неправда. Як неправда? Неправда, діти. А як ти заповняєш декларацію? 10% має бути рішення. А тому що там Віталій Новосійович пишеться, кого... Більше двох кведів? Ні, от там... два, а в мене і три кведи. Я там ні, там діло не кведи. Якщо два об'єкти більше, діти не кведи, а об'єкти. Приклад, два магазини, два адреси дійсної діяльності.
Бо кодексу тим не положено ця тільки максимальна ставка. А у всіх остальних нараховується 10. Ні, дали з налогою спочатку, там чітко маркером виписано, що більше 2 підходить 20%. От я зараз можу бути максимально. Там в кодексі потім є друга стаття, там, де якщо не застосовується максимальна ставка у разі, якщо... До 20%, так? Максим... Я не знаю, в нашому рішенні це не прописалося, і не можна кодексу. Це кодексом передбачено. А у всіх, хто підпадає під це рішення? Ну, от вони жалувалися і сказали, що в них все одно беруть 2%. У мене рішення буде 2%. Це індивідуально, ні, це індивідуально там, у кого не дозволяє по законодавству. Ну, а всім, у кого дозволяє, Регуляторна політика засідала, була пропозиція отак і оставити, як ми прийняли, 10%. 10%, так. Воно надається і нараховується 10%. Я не знаю, що це було вопрос. Тобі дали жилові виписку, де просто... Замість цього рішення, замість цього рішення, ти почув. Медаля Марина, я подивився, не вважаю. Тобто, є ще вже 2 об'єкти. Об'єкт, я розумію, це... Об'єкт, ну дивись, у тебе надання в оренду, ти щось надаєш в оренду, в тебе... Ну транспорт я надаю в оренду. Правильно, це ти здійснюєш перевезення, і третє що? Реабілітаційний послуг. В тебе вже по-любому більше 2 об'єктів здійснення діяльності. Я сказав, тверди. А я не знаю, яка це стаття? Я не купую, все одно. Далі, 10%. Третє питання. Про встановлення податку на майно в частині податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки. Може, пропозиція, так як ми прийняли... Все залишаємо на рівні минулого. Ми з вами змінимо. 212 СВ і про затвердження справу податку на майно в частині плати за землю. Чого? У нього є ці СПД і підприємство. Та Олександр, чи можна вже роботи? Я звичайно вопрос я не задаю. Я вибачаюсь. Тут сидять дівчата з водопостачання. Зараз я відпустю дівчат і людей, які читають. Шановні, податок на майно в частині плати за землю. Є питання? Один квадратний метр 175,02. Ні, це не є. А податок розраховується? І землі 10 гривень за квадратний метр для... Тут, ну, по кожній метрі. Ставки різні. Для людей, от для хати, у яких... Нема пільг? Ні, то нема пільг, 10 гривень за квадратний метр. За сот, 85 літа, за сот. За сот. За сот. Ще раз Про порядок оформлення короткострокової оренди земельних ділянок і земель, що належать до комунальної власності. Це про що ще вам? Це про те, що колись ми отримали рішення суду, що ми не правомочні вирішувати таке питання, бо в законодавстві його немає. А що ми ще а ми зараз знову хочемо його попробувати внедрити. Я минулого року, минулого разу пам'ятаю, як Валентину Михайловну викликали і в прокуратуру, і в поліцію з даного питання. Ну, я скажу, воно не суперечить, то, що ми зараз приймемо? Суперечить, тому що так же з сітями вийшло по світу, коли ми розмовляли за трансформатор і все остальне, ми не маємо права. А тут ми зараз приймаємо. Просто я якби переконую з вами, але я вам це. І ви сказали, що не можна. А тут, виходить, просто не знаю, чого ми його вводимо. Ну, ви маєте розуміти, про що є мова. Нам комісія про структуру політики. Пропозицію надає, але ми з вами маємо розуміти, що... Ну, регуляторної політики пропозиція надійшла від земельного, земельної комісії, від законності. Розработали комісії ці совмісно. Люди на базах, так же не можуть. Вийшли на обговорення. Поки усіла воно на обговоренні більше, ніж місяць, ніхто зауважує. В якій персоналі? Я не говорю у вас, я там бачу. Шановні, ми приймаємо це рішення. Треба правильно керувати. Ставлю його на голосування на сьогодні.
одной ветки. Добре. Там есть ветки разные. Нет, там не ветки разные. Там проблема совсем другая. Там просто один хочет хитро продать трансформатор и киловатт. Просто там подключается на трансформатор и горит уже 3-4 раза. Вот это частный трансформатор, заряженный. А если он будет на балансе РЭС, то все будет в порядке. Он на балансе дальника. Шановный, зверь. Я прошу, зайди туда. У нас з вами є 12 питання, щоб я чекав, просили йому дати слово. Про відмову в наданні пільг щодо земельного податку. До нас звернувся пенсійний фонд. І на цій сесії вашого питання нема. Але я можу сказати все, що ви не можемо просто не сказати. Ні, я йому записала всім головне управління Держпродпро. Я записала, бо вже є рішення комісії. Тому що це я тому. Управління водного господарства і головне управління Держпродспоживслужби. Давайте ми вислухаємо керівника. По Держпродспоживслужбі, це в державному бюджеті, в кошторисі, який був спущений на цей рік, графи оплати немає. Не знаю, якого це цього положення. Письмо ми написали в Одесу та вводилися в Київ, комісії ще ніяких немає. Це що касається по управлінню Держпродспоживслужби. По Авідіопольській районі державної лікарні. Значить, буквально ці організації знаходяться на балансі області. Вони були в екології, в департаменті екології. Тепер їх создали управління сільського господарства і перевели їх туди, в місце фінансування. Значить, в п'ятницю, в 6 часов вечора ми отримали з деньгами, які їх перевели. Ми отримали, я можу оставити, щоб хтось з депутатів подивиться. Значить, цифри дуже інтересні, звісно. Нам потрібно з фонду заробітної плати при 48,5 штатних єдиниць составляє 167 тисяч місячно. От. От письмо написано. Я буквально в четвер Дівчуку писав письмо, этот оригинал. Мы просим субвенцию, просим 407 тысяч, чтобы район перечислил в область, и область целенаправленно дала бросить. Но я не специалист, что касается финансовых вопросов. Но как это все сложилось, это уже легко. Значит, финансирование проходит. Закладывается вот в этом году уже контрольные цифры пришли на будущий год. И они до июня месяца верстаются. Но в связи с тем, что получилось, что с первого 3200 заработали, а финансирование пошло по 1600. И когда 70 тысяч сейчас на 3 месяца дали с учетом отпускных 70 тысяч на месяц, а 90 тысяч надо десь найти, це проблематично. Плюс к этому, ну ми десь 100 тисяч можемо витягнути в місяць, 100 тисяч, 1,2 мільйона зарабатуємо по ітогам прошлого року. Ну це треба віддати МДС, це за світ треба розплатитися. Там 1,5 тисячі дають за світ. Тобто зароблених всіх коштів, які ми зарабатуємо, ми не тратимо, не шикуємо. Плюс к этому, уголь приблизити за воду заплатити, за електроенергію заплатити, тому що у нас розкважина, яка питає частний сектор, все. Мы по-людски якось относимся, но вот эти 62 тысячи, которые есть, которые дали 62 тысячи, нам 63 тысячи налогов, это для нас, по большому счету, дуже тяжко. Я уже потерял, вот на сегодняшний день я потерял 10 специалистов. Я не знаю, что завтра будет, честное слово, понимаете, потому что люди уходят, если мы в апреле месяце не будем по полоклада. Заходить люди на полоклада. Понимаете, каждую копейку мы рвем, хочемо, щоб найти. Я понимаю, что можно драконовские законы поприменять некоторым вот, предприятиям и тому подобное. Но я на самом деле понимаю, там тоже люди. Но я прошу вас, если возможность есть, освободите нас хоть на эти гроши, чтобы мы могли, це, будем говорить, два человека, два специалиста сможет работать до конца года, даже три. Це, що я хотів. А если изменится финансирование, вы сможете потом відкоригуватися? Я маю в виду на кінець року. Якщо зміниться, це не вопрос. Но дело в том, что вот не зміниться. Ми з першого січня воюємо. Значить, державна не буде. Державна не це не інтересує. Я ж показую, от даже передали. Сейчас. З першого числа передали. І цифри ті ж самі, що були, я вам
вам все поставити, мені то ж поруч є, і все ж такі самі прийшли. Тобто 58 тисяч в місяць, 58 при налічку, це 100 тисяч треба зазвичай, де знайти, це 150 мільйонів на державі. Не то, що ти не хочеш, воно дійсно плачевне зазвичай. Так що, якщо можете, пожалуйста, я вас дуже прошу, не те, що ми жили більш сьогодні саме. Проблема, це все велика проблема. Бо Україну питання, вона наш на держбюджеті. І останній, як ці відповідати, значить, обіцяють, київське руководство обіцяє, що з 1 січня 2018 року вони лікарні, ну всі ці підрозділення, які знаходяться на державному бюджеті, передадуть на госбюджет, на державний бюджет. Тоді вже проблем не буде, я так думаю. Тоді, ну, якщо хоча б ми дали б нам хоча б 100 тисяч, ми зарабатимо, ми платили б десь вопрос, ну зараз тяжоле положення. Питання є, пожалуйста. Питання немає, але допомогти треба. Я так дуже думаю. Потому что действительно, если у них разбегаются сотрудники, а потом еще опять чума, не дай бог, еще одна до нас придет, не будет кому-то все работать. Это будет нам капец. Нам это будет капец, я вам серьезно говорю. Мы потеряли, одно слово, мы потеряли вот буквально за 10 дней, нет, не за 10, 31 числа мы потеряли 3 человека. Значит, по лаборатории. Директор лаборатории написала заяву, говорит, я за таких деньги не буду сидеть. Значит, врач-сиролог тоже каже, я не буду. И лаборант, три человека. Сейчас прикомплектуем, проблематичный вопрос. Дело в том, что... Спасибо. Шановні, якщо питання мав, то говорите, що ви можете подвинуть, дякую. Дякую, спасибо. Там всі подали, що вони не прибуткові, вони подавали справу. Це не всі, це всі. Люди, закриється. Я знаю, що ніколи. Ну, якщо ви думаєте, що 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 ви Шановні, далі на цього питання будемо говорити. Зараз я хочу, щоб у нас не затримували водопостач. У нас стояло питання перед нашою комісійною радою розгляд тарифів КП «Водопостач». Дане питання було розглянуто на бюджетній комісії, і там виникло дуже багато питань щодо тарифів. На цю сесію було прийнято рішення мною, що ми не беремо, тому що на відповіді на ці питання не надані. Але позачергову сесію можуть зібрати і через день. Якщо ви, шановні депутати, всі комісії розглянете тарифи, і ось готові наші спеціалісти КП «Водопостач» відповісти на всі ваші запитання. А де ж тарифи? Ким ті дозволені? Покажіть, які тарифи не бачили. Тарифи не бачили комісії, бачила тільки бюджетна комісія. Тому я пропоную зараз тарифи на цю сесію не брати, а зібрати комісії вже на цьому тижні, хочете на цьому тижні, перегляньте тарифи. І тільки ви всі подивитесь, скажете, да, ми голосуємо, ми тут же спитаємо сесію. Так, а чого нам ще зараз? Тобто їх зараз нема? Ми зараз подивимося. Дві неділі назад, група за Відіополі, я їх там підтримував. Давайте ми підемо і дамо вам розкладку до сесії. Так ви ж вже дали. Яку ви дали? Ви ж дали вже розкладку, тарифів. Де ви? То ви бачите, то має там? Я бачу, там бачила. Ні, я тільки давав ті зауваження, що я давав. Тарифи КП «Водопостач» вже прийняли. Так ви ж не захотіли зробити комісію. Четверту. А тепер ви опять відміняєте це все і робимо за чергову сесію. Ну, тарифи я бачу по воді. Я бачу. Ні, там тарифи не пішли на все. Ну, давайте посчитаємо. Давайте посчитаємо. Я дивлюсь, є ще треба прийняти, якщо не розуміємо. Івана, що нам ще зараз їх повороз? Хай розкажуть. Слава, у вас є? Ні, дівчина, є. Ну так, щоб хоча б ми ж піде вже... Які останні, щоб з них КП «Водопостач»? Вопрос серйозний, чи ви одно? Ну так, формулярне в останнє время сильно волнує, поэтому... Ну, все ж не волнує. Ключа по суті. Ні, все можна. Пожалуйста, давайте я так розкажу по порядку, так як я їм. На водовідведення предлагают нам сделать для населения 20 гривень 7 копеек. Для организации 20.46, для других предприятий 21.46.
повышение для населения будет составлять с 9,90 на 10,17. То есть более чем в два раза. Да. Почему снимать, что Економісти, я просто общався теж з начальником комунального, то есть люди. У них теж була комісія, прийшли і просчитали теж приблизно ту суму. Хоча начальник казав при тому, що при всіх своїх расчетах, що цена менше. Я просто как бы, щоб ми більш звісно пішли, ми людям купити таку ціну. А я вам ще раз повторю, для того, щоб приймати тарифи, ви маєте всіх їх бачити. Да, я... Комісії, то це питання не розвивати. Це дуже серйозно. Скажіть, ось я маю три підняття, маю три штати хоча. 1 грудня Власенко приніс, ви підписали, затвердили. 1 грудня. Хто работал 1 грудня 16 року? 1 грудня 16 року. Хто работал? Власен. В грудні 16 року? Да. А хто работал? Я чи? Можна дальше? Як це він робив в грудні? Ні, я просто зараз не покажу, що ти хочеш. Власен, як його робив директором в грудні 16 року? Зараз документ діяв. Ось. 1 грудня 16 року. Запам'ятайте чисто. Власенко підняв, Савєлєва затвердила, підписала. Ну, дай від нього подивитися. Підняв для кого? Для всіх. Для працівників, для працівників. Для всіх. Ні, для штатний рост. Значить, 1 січня 17 року, через місяць, Власенко підняв, ви затвердили. 1 лютого 17 року, ровно через місяць, опять Власенко підняв і ви підняли. І ви затвердили. Ну. Я з грудня місяця криком кричу на кожній сесії, скоригуйте тариф. 7 місяців пройшло, біля мільйона недоплачених грошей підприємців, а восени не так. Галюк, а тепер у мене питання. Коли вода ставилася 5,50, не ставилось питання, що воно буде збитковим? Підождіть. Вода ставилася, я вам розкажу. Якщо уменшилась закупочна ціна, то й уменшилась, соответственно, і тариф для цього. Тариф поміняв тільки. Так ви за 7 місяців ви, вместе з власником, завели підприємство в борги, і тепер не можемо кінці з кінцями склеїти і ще один місяць надо, щоб наконец-то розібратися. А ви просто, що ми дотації ніколи давали, воно було без боргів? Ні, Лілія Івановна. От якщо ви скоригували тарифи і сказали 15 гривень вода, от тоді збираються депутати і кажуть, оставляємо 7 рублів, остальне датуємо. Один орден вам на цю сторону, а депутати на цю сторону собі пішли. Ну тоді ми собі два повішаємо. А коли ви зналася, за 7 місяців зробили біля мільйона, от посчитайте. 306 тисяч взяли за 6 місяців води, навіть по 2 рубля. 600 тисяч. Власенко не... Власенка таблиця по прошлому. 90 тисяч кубов за прошлий год, бо ж цифр не дали за цей год. 6 місяців по 7,5 тисяч в місяць, 450 тисяч. Там 600, і тут 400. Мільйон 100. Тільки на воді і каналізація. А скільки у нас зараз довго? І ви сидите, Лілія Івановна, 7 місяць, ви не можете. Власенко уйшов, ви з ним контракт підписали. Отпустили його під білі рученьки, в нього чітко по контракту записано, хто відповідає за фінансовий стан підприємства. Ви? Ну, якщо ви затвердили фінансові документи, то чого ж ви нічого не робите? А ждете, поки підприємство розвалиться, чи що? Справа в тому, що ви пам'ятаєте, що потім ви допускаєте, що знайти працівників на ту зарплату, згадайте, ви всі це питання піднімали, що на ті гроші ніхто працювати там не буде. Гіді вам сміх. Але у них готовності по 2 місяці, вони, звісно, працювати не будуть. Це вже мотивовано. Це вже питання. Стоїть питання не в тому, чи не потрібно було піднімати заробітну плату. Що потрібно було відкоригувати тарифи на це підвищення заробітної плати. Так ладно, місяць, ладно, два. 7 місяців. Віде, ну ти по 2 місяці платив, хто буде йти, хто буде робити? Діду вони скоригували. Вивів тарифи, ми їх затвердили. Питань нема. Нема такої ціни? Ні, так ви... Нема такої ціни? Коли діду працював, ми теж дотації давали. Ні, так давали. Ну, за ті борги вже там само собою є збори. Ну тут вийшли збори тільки на одну то, що ви ввели зарплату, але не ввели її тарифи. Пропозиція винести на цю сесію. Ну,
час він усвідомив. А тепер, я тепер хочу перше спросити. Хто буде відповідати за іскусственно створені береги? Хто буде відповідати? Я тепер голосувати не буду, що Ліля Іванна з Власенком зробили береги, а я тепер буду шукати. І ми це забрали 100 тисяч, зробити не буду. Давайте комісія сьогодні останеться після... А, бо так постачаю. Я в зв'язку з тим, що ви мені дорікнули, що я був тут дівчат, значить, Свята показала мені таблицю, я її бачу. Потім водопостачання навіть нема що розглядати. Оті 12 копійок, що вони написали, це капля у морі. Ось сидить головний бухгалтер. Сидить головний бухгалтер, головний економіст. Там сама головна постанова не виконана, 474, про ту, що ми говорили. Полтора года ми повинні за власний рахунок людям щочики на повірку вести. І вони прийшли сьогодні показати, що якщо вони покажуть, що вони зроблять обмінний фонд, а їм для цього треба 320 тисяч дотацій, щоб закупити ці щочики і ввести в тариф, то там вода зразу стане не менше 13 рублів. От і все. А сума? А це просто вони взяли свої гроші. Чого, Лілія? Час. Ну, подожди, Геннадій, споли, як ти сварився, коли це питання піднімали депутати. Чого? Я наоборот казав, його треба зробити, ми його збирали. Тоді ти казав, що вода буде золота. З 1-16 року треба її ставити. Я казав, що вона буде золота, але її треба потім сідати і дотувати. І тоді, коли ви даєте за кожний кум конкретно гроші, тоді всім понятно. Ну, коли ви в прошлому году вперли 3 мільйони 600 тисяч, і не можемо кінці з кінцями звести, куди вони пішли... Подожди, які прошли 3 мільйони 600 тисяч? Ми тільки на цей рік їх заклали. Ви в прошлому году продатували водопостач 3 мільйони 600 тисяч, це ваше... А що, водопостач не дав звіт, де вони ці гроші? А що, я його не бачу. Я його попав, ось його. Та Міловський просив. Розверніть, дайте. Власенко, ну правда, він написав заяву. І Ні, літючий не розумію. Тепер попросив, щоб... Ні, я щось про щочки нічого не поняла. Ну ще раз. Про що літаю? Ти хочеш опять замінити всім щочки? Та не йде, я це діла. Ні, ти хочеш їх увести, щоб їх замінити і поставити в тариф на воду? Подожди, ну останній раз ти навіть привів тоді всіх сотрудників комунального підприємства. На нас кричали, що ми виходимо по дітям. За ці ями, за ці кошти. Люда, але може бути квик в ресі. Вони... Должно бути. Ну ти помніш, що сходу? Ну я не дуже не шкоджу. Хтось із них. Люди, можна відійти день. Вони мене кажуть, любого директора зробили. Любого. Ну ми можемо ще бачити, зустрічати. Ну треба конкретно можна мені побачити, як мені шкоджок. Воно мене ще стіклено. Ми допустимо мільйони кількість. А давайте переглянемо тарифи, які вони спочатку так. Діло, що ти його мене шкоджок, що він мене поставили. Що мішає мені переглянути? Цим годом, цим місяцем. Ну так не що мішає? Який тариф на воду? Чи ти не зрозумів? От каналізація є, звертає. Ми звернули голову бюджетної комісії. Тепер на твердий покид. На вивоз. Сміття. Ну, це твердий покид. Нічого. Які побудові приймаються в кінці року? Дайте сказати Віктіва. Был 43-20, хотят поставить 84-74 закуп. Це машина слишком. Вы уже отбили изначально ставили 285 гривен одна машина. 3-485 гривен одна машина. Сьогодні возле мене стояла сенаторська машина, підійшов, спросив, 13 кубов, 600 гривень люди беруть за 13 кубов. 16 кубов, 16 гривень. Да, 16 кубов, 600 гривень. Я просто, як наше комунальне може з ними тягатися, скажіть мені, паням. Та, звісно, їх брати хто не буде. Будуть брати якісь ставати. А то є калькулятор, бо вибачте, я забув. Ні, це багато дуже. А ну посчитай. Це реально, блядь, це гон. А давайте відповідаємо. Це не уроки свої машини. Вони це бульці стоять на робочих. За слів треба підняти. Я оце забили. Я запрошую було, входило, чим нашим. Подивіться, чим нашим брати буде. Зайдете калькуляцію, що вони... Скажіть, давай, смотрите, за поки 20 рублів, 320, я можу піти за поки. Дай тут дома, я сіплю. Слів може більше брати. Сливається безплатно. Я маю брати слів, а ви його, я не можу. Прийму, все. Ну, говори. Ну, 400 нас дали конкуренцію. Дивіться, ось... Віталій, давайте підняємо. Віталій, наші компанії. Говори, Віталій.
Тільки по одному паливно вас не є. Фото зараз чуваю. 118,654. За що? За кого? Це гроші заплатили за він. Розділи на 3,3 літра в год. Тільки тонн. Тільки, ну шум. А, ні, не так. На 18,19. 19,19. Ви. Що? 118,654. Я предлагаю вас так. Ні, туда вже рахували бухгалтера, та певна депозита. Правильно, я вам говорю. Я приїжджаю, Геннадій, з дівчинками роботи. Тут всі роботи на документи. Говори, зверніть комісію, хай не заплатить. Я вам говорю. Согласно бюджету, дальше сказали, ребят. Смотрите, если согласны расчеты, 118 тысяч дали на бензин. Разделили на стоимость бензина у вас поясни 18,96. Получилось 5 тонн 970. Делим на норма на ходку 3,3 литра. Сколько заходов будет? Разделим на 3 литра. Сколько? 1810 ходов. Робило, де директор? Робило дві машини, правильно? Три не було. Да, діли на дві машини. 900. Ні. Ділимо на дві машини, 905 ходів і ділимо на 22 робочі дні. Місяць 50 тисяч. Це в місяць. По скільки вони ходів зробили в день? Що, зараз тобі скажу. Три ходки, так. Три ходки не ділимо. 900, 900. Три ходки, там не... Так тут все виноват. Три ходки. 3,5 ходки за 8-часовий робочий день. Получали при цьому зарплату 5 тисяч. Получали доплату за шлангіста 1300. А робили за 8 часов по 3,5 ходи. Откуда ж тоді купить у вас доход? Значить, ми як обмінали з вами підприємство, вони вам по 12-15 мантулили, ще вмудрялися в мене вкрасти 3 ходки на ліварці. Ото були доходи. 1000 гривень давала асенізаторська машина. Хто винуватий за це? Чого ж ми тепер сидите? Сумасшедші? А у них собівартість велика. Бо якщо б ви дали... От скажи, хто транспортник? Ти підтримав таку машину, яка у день тобі робить 3,5 роки. І за скільки годин? Так треба об'єми додати. Значить вони дожди за 8 часов, не менше 8 ходок робити. Подожди, об'єми є. Все взяти є, спори об'єми. Не дзвонить, не шукати ці об'єми. А що не знаєте? Виталик, чому ви у нас не варите музикали? Тому що проще нанять частника. Нічого. Якщо частника, то чому? Виталик, а коли частник завезе? А ото, що ви говорите зараз на мілок. Поднять слів, щоб частнику подняти разницю з комунальної машини. Так, так. Якщо ви дзвоните, то разниця 50 гривень буде. Правильно. Буде дзвонити комунальний приятель, коли ви дзвоните. Я хочу нагадати всім присутнім депутатам.
засадах. Якщо когось погано бачить, рік тому, коли працював директором Фесюк Геннадій Володимирович, він раптом став поганим директором. Він раптом став поганим директором. І змушений був написати його про звільнення, якщо хтось забувся про це. А чого? Я ще раз повторюю. Ви всі дуже добре знаєте цю ситуацію. Дуже добре. Не схиляйте свої очі донизу. А при чому зустрічали? А тепер вас слухайте мене. Володить підприємством почали ще тоді, коли йшов дідур. Прийшов дідур, нема питань. Приказав дідура, ми взяли дідура. Попрацював півроку, пішов. Пішов дідур, прийшов Власенка. Також попрацював півроку і пішов. В мене просто до вас питання. Зараз стоїть Фесюк і відстоює інтереси КП Водопостаря. То чому ж тоді він був пан? Він і тоді відстоює. А чому ж? Він нормальний, він порядочний директор, все. Ну там геть вивольнявся, геть по другій причині. По якої? По снігу. По якому снігу? По тому снігу. Що ви робите, що ви не знаєте, який сніг? По тому снігу, який передати в правоохоронні органи. Ну ми ж не займалися цим вопросом. То не по снігу, то було по... Було багато що, ну все. Ліна Іванівна, вопрос сьогодні не в Фесюку. Вопрос то, що сьогодні велика сімістоїть. От сьогодні велика сімістоїть. І 20 рублів на населенні. 20 рублів на населенні. Це, звісно, дуже. Моє предложення, ти прошукав тариф. А я тоже дуже. Він каже, що пішов по аудіту. Раз по аудіту все добре було, чи не пішов? Ну що, 20 гривень, якщо не пішов, то треба ставити. Я тебе просто рік, почути все моє. Ні, ну коли вопрос зашов. Він сказав, що він пішов. Ну він підняв вопрос. Шановні люди, я не пішов. Ти ж кажеш, я пропоную завтра зранку, будь ласка, зберіться в Бондарчука. Розгляньте їх, якщо ви скажете, що тарифи готові на затвердження на сесію, ми їх винесемо в четвер. Ні, ну ви розумієте, які там тарифи? А я ж вам вчора говорю. Які тарифи? Я голосувати за них не збираюсь. Ребята, можна я теж тарифи? Я наші рік, я наші не розумію, чи буде голосувати. Ваня, тут не вийде маленьку машину, я вам говорю. Ти теж не буде слова. Прийдіть, тепер посчитайте 200 чи 250. Ну, це другий вопрос. Він за ці тарифи читав. Я розумію з дядником. Давайте хоча б озвучити. Хочу, щоб хай Петя вас озвучить далі. Вона з ними що. Шановні депутати, комісія ЖКХ, бюджетна комісія, я прошу вас завтра зібратися. На 9 годин ранку земельний відділ. Дівчата КП «Водопостач» разом з директором на 9 годин ранку на засідання даної комісії по тарифам. Всі зрозуміли? Все, переходимо далі. Ви можете розуміти. Дякую. Дякую. От так і не озвучилося. Завтра в 9 годин, будь ласка. Юлія Івановна, треба залучити Геннадія Володимировича. Залучити його. Ви сказали, всі бажають. Всі бажають. Так допомагає чого? Дівчатка була завтра? Та діючі. Так, я ж запросила. Дівчі сум. При этом, смотрите, на воду предлагается из башен воду сделать 10,50, это двоекратное повышение воды по башне. А насколько у нас электрика повысила, что в два раза? Или ладно, нет, ну, я же на цикле... Электрика 3,020. Ребята, за артизанскую воду... За вами привезли. Это еще и мало, Юра, это еще и мало. Это еще и мало, правильно, мало воды. Никто не спорит. При этом, я же говорю, тут не заложен абсолютно фонд оплаты труда. На башне вообще нет. Амортизация башни. Можно помолчить 5 минут, башу налево, что такое? Тут не заложена абсолютно вода, абсолютно не заложена фонд оплаты труда. Он не заложен где угодно, кроме башен. А вода для населения будет составлять 7,75. Всего-навсего 12 копеек повышения. С учетом, что зарплата поднялась в два раза. Потому что ее вовремя не подняли. Юра, ти пам'ятаєш, як міняли ми тарів?
як зменшували, ото що ви кажете. Дивіться, отака робилася таблиця. Фактичні за предыдущий год. І по факту, що я по плану хочу змінити. Дивіться, раз, два, всі статті затрат. Три, чотири, і ось от кінець. Чотири. Вони знають, це я їм показував. Я це зробив. Це треба роботу зробити. Я тут согласен, я ж я мовчав сидів, ми з Геною. Це не за один день зробити. Це должна бути група, яка буде робити 3-4 дня, неділю. А бухгалтера? Дві неділі назад просили писати комісію. Дві неділі, Костя, дві неділі назад просили. За що, а без комісії? Що, за що, вам не треба допомагати? Я не бухгалтери. За що, вам допомагати треба? Ви говорили? Так це тільки Віталік по одній воді. Така сама таблиця робиться по каналізації. Така сама таблиця поводиться по РПВ і по всьому. І тоді ви сидите оцього. Ага, зарплата. Хочу підняти скільки-то, хочу менше скільки-то. Ви все бачите. От чого він це ще пробує? Правильне рішення зібрати завтра всім депутатам. І оце на така довга питання. Та ні, Юра! Юра, ти... Разом нам спеціально можна буде. Я тобі правильно сказав. Вони повинні поставити рішення на суд, а комендацію на руку. І муха тата спеціально. Я розумію, у смислі не буду, що завтра прийдуть. Що ви приймете? Вони попадають, попадає в піковий період розбору води. Вони сьогодні їм дали щот на 90 тисяч кубов за июль. По 2,94 – це більше около 300 тисяч. А вони мені говорять, що їх нема задовжувати. Я це не можу. Сінфоксу нема збору. Тільки що ваші дівчата є спитала. А має їх зі сім'ї? А що, можна продовжувати? От не можна. Шановні депутати, завтра в 9 розбираюся з тарифами. Переходимо до слідчого питання. Амортизація у вас не є там? Шосте питання. Можна підтвердити право благоустрою на території Заліжевій Йополі. Тисяча тонн. По башні дві калькуляції. Разниця в ісходних даних на 1000 тонн. Це визнайте. О, Лілі Івановна, а що буде? Роботи на следующий місяць. Правила виставлені. Правила благоустрою. Ну давай подійсно. Завтра за що договорилися? Завтра в 9 утра. Потім ми встановити. Хто йде? Хто йде? Хто понімає калькуляція? Є, пожалуйста. Конечно, на предприятии. Зачем депутаты собираются в комиссии? Что депутаты служат? Это же бухгалтер. Це дуже бухгалтер, це треба не послати, сісти, зробити таблицю. Хто із депутатів таблиці ці намалює? Як я таблички виглядаю, на жаль, не зупадали. Можна подумати, що там хто, що ж я пішов. Ну, так я ж нічого не намалюю. Чорвать нерви, давай завтра поработаємо. Конечно. Да я вже там всі депутати, які можуть посчитати, прийдуть. Я уверен. Значить, там все посчитано. Себестоїмо на кості, біжтіво. Там осталося віталіна, хромінков. Я не розумію, блядь, читаю. Що це питання осталось? Віталій, що буде робити бухгалтер, яка треба напостати? Що він буде робити? Економіст, главний бухгалтер. Чого ти должен це считати, якщо це должен делать вони? Та що вони не понимають? Вони не понимають. Ну він не дасть без дозволу все не считати. Що не дасть? Бухгалтерію. Куда ти мені послати? При чому тут вообще соціальна рада голова? Бухгалтерин, директор і бухгалтерія. Ну, а чому ви не завтра туди? Чому ви не завтра я вас туди не посилаю, я посилаю сюди вас, приглашаю. Все, не ругайся. Скажіть, будь ласка, на завтра ці ісходні дані нам дадуть? Ні. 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 Як? Ну, чого ні? Що ви зараз там стоїть? Дівчата, зайдіть до мене, будь ласка. Що ісходні дані по тарифах.
такої таблиці. На все. У них може бути своя таблиця, вона знову така. Ви так можете зробити по таблиці все розшифрувати? Дівчата, послухайте мене. Шановні наші працівники КП «Водопостач», тарифи ви маєте представити депутатському корпусу. Ви мене чуєте? І доказати нашим депутатам, що саме така цифра має бути. Причому, пожалуйста, дівчата. А ми потім ще коли сих спеціалістів, ще проконсультуємося. Погодя, я підскочу відео. Нема, давай. Февральську зарплату, повищення февральської зарплати, яка була в два рази, з учетом, що це все одно пойде тільки з 10 июля, ви повинні сюди включити. Второй раз людям ми не будемо представляти нові тарифи. Це смішно. Кожен день по 12 копійок нас люди засміють. Так, дуже нормально. Арест добавляє кожен місяць по 6 копійок, і люди не сміються. Я нічого страшного. І здаєш, а чого ти кожен раз нова ціна на світ? Файлом телефоном режимі, ну ще офіційно бумаги нема. Нам фільфокс повишає вогонь. Тим более. Так що ми по-любому будемо коригування робити. Тут смотри, можна. Вопрос, поки тарифи покинули. Ну, якщо ви говорите про ці тарифи, ви не знаєте, що ми в борг залазимо вже. По загальному чату. Поставте прибуток. Розвернути. Вже, а якщо буде підняти тарифи фільфоксом, то ще один не буде. Лілі Івановна, поки ми дівчата тут, ви мені скажіть, сьогодні нарада була у вас в адміністрації. Так, зразу говорю, що сьогодні я виступила перед адміністрацією про те, що нам не виплачують майже 300 тисяч коштів за субсидії, які мають перерахувати райдержадміністрація. Було повторно обіцяно, що ці кошти ви отримаєте. Коли? 22 тисячі, це ви п'ятницю отримали, а вам 300 отримали. Тому зараз кошти вже переправлені сюди. Ну, президент бивший, коротше, вже у них на рахунку, не фінансує. Сьогодні вирішують запитання. Зарплата, зарплата, так? Я так само, я заплатила зарплату. Все, завтра день, ніж таки замізуєте, будь ласка. Лена Івановна, так ось ще ж не відпускайте. Ну, я ж піднімав питання. Ми прошлий год, по кінці года, дали їм 500 тисяч. Для того, щоб вони в критичні моменти там пікові і рікали проблеми нас з бюджетом на початку году і в кінці году дали полмільйону. Я вас за що? Ну на вирівнювання на питань на воду, щоб вони мали так воно було озвучено головним бухгалтером для покриття заборгованості перед інфоцтоводиками. Я знаю, що в січні брали, в лютому брали, дійсно бюджет заробив. Там 150 тисяч доповів цей. Тепер я хотів би знати, скільки грошей, ці гроші осталися у вас в селищі, конкретно. Тому що я знаю, що в березні і квітні 270 тисяч у ПСЗН віддав водопостачу. Віддав. Ну, якщо віддав, то візьміть, положіть їх на резервні счета і балуйтесь з цими полмільйонами. У вас є резервні счета? А чого? Що велика проблема зарезервувати гроші? А ви думаєте, що їм більше нема куди витрачати гроші? Так, а ви що? Ми будемо давати кожні 3 місяці по полмільйону. Там такі вигоди з ним кардинально щось. Це що нам кожні полмісяць, 3 години це що? Керівника, призвучить нам керівника туди завести. А якого керівника? Ну а хто буде займати? Треба або його закривати, або туди влажувати десятки мільйонів. А от це по мільйону, це просто... Не закривати, ну це не нормально. Давайте на слідчий ход говоримо. Інвестувати для початку на це підприємство. Інвестицію в нього вже, розумієш? А потім від нього вже... Скільки на лопати і розвивати підприємство на землі. Давай на слідчий ход. Дивіться, у них 30 тисяч осталось. Вони кажуть, ті гроші, що заложили. Зараз у них сумасшедший, що на 300 тисяч прийшов за цю прийшов за цю воду, вже треба думати, як вони, щоб не залишити селище без води, як вони 20 числа заплатять за її. Треба залишити бюджет. Ні, подожди, вони просять опять, дайте полмільйона. А де ж ті? Кого вони просять? Ну, а кого попросять? Ти у мене ж, навірно, вас попросять. Не у вас, а у нас. У нас, селище. У нас. Коли це питання стане, ми будемо говорити. Наташа, завтра на 9 ми тут чекаємо. Все, розібралися. А що, вложити туди деньги у комунальне, це точно треба вложити? Деньги купувати, ноги розставити, а потім вже требувати. А не три калітки за той половиною лопатою. Вони хочуть підплатити у нас. Зарплату їх підняти зараз, ребята. Ви самі знаєте, що до них. Всі підприємства отримали. Шановні, ви питаєте. Якщо
такому плані, що якщо я не пустю тракториста на халтуру, то він уйде з роботи, він буде кому робити, то ти мені звини. Ти на своєму підприємстві так допустиш до такого, що ти водитель, щоб роботи, він їздив би на халтури. Ні, ви ти це говорив. Ні, Лідія Іванівна, от я звиняюся, у мене вопрос про
розкажемо правила благоустрою. Які ті правила? На сайті вони вже більше місяця. Більше місяця вони обсуждали, пройшли всі комісії. Там є таке казання, то, що костри палять. У мене під воротами костри палять постійно. Так що це так? Шановні, по 9-му питання. У вас є питання? Звідти постанови кабінету міністрів, ми повинні сидіти в оплати. Ні, фонд заробітної плати це дозволяє зробити. Нема це треба. Вулиця Мира,
відкриваєш паспорт, знайдеш Google, він свою печать поставив, він буде печать. Подожди, а ми тоді за що ми голосуємо? Ми голосуємо за 6 гривень проїзд. На основі нічого. На основі я не дав расчоти. Ти не хочеш голосувати, не голосуй. Ну, я тих расчоти, ти їм предоставив. Не хочеш голосувати, не голосуй. Та при чому тут хочеш, не хочеш? Ну, подожди. Я хочу сказати, що це вічне чого. А не вічне, абсолютно, ми місяць назад попросили кілометраж, утверджений кілометраж даного маршрута. Ну, ти як автобус, не знаєш, що це вже є затрати, ти знаєш, що це є проблема. Хорошо, пропозиція, давайте не 6 на 7 піднімемо. І хай успокоїться. Ну, це ж палатка ще буде більше на людей. Ну, на 7 гривень піднімаємо, і хай все буде хорошо. Чим більше буде здоров'я, тим людям буде проїзд більше. Паспорт маршрута не соответствует даному кілометражу. Начнемо з того. Хто його утвердив? Хто утвердив паспорт маршрута? Скажіть, покажи другий паспорт, що там є другий кілометр. Подожди, що я должен показати? Якщо ти кажеш, що він не соответствує, покажи їх нормально. Даний паспорт не соответствує реальному кілометражу. Все. А реальний кілометраж считается тариф проезда. Що вам ще покажи? Покажи нормальний паспорт. Є паспорт. Я должен його показати. Є підтверджений паспорт. Він показав, у нього є такий. Підтверджений ким? Область утверждала. ОБЛГИ. Утверждала. Схема маршрута паспорта. Схема є. Кілометраж, схема є. І по цьому кілометражу я написав. Чому я не чую? А я чую, ну покажи тут паспорт. Так от він є селищна рада. Ось зараз можу взяти, подивитися. Зайди, підивитися. Подивитися. Паспорт. Його розумієте, не було того паспорта. Паспорт лежить 3-5 літу. Як його не було, розумієте. Я просто розповідаю, просить цю допомогу і все. Я не буду сидіти, щоб цю допомогу. 640 на 640. Скажіть, покажіть мені паспорт. Лілія Івановна, покажіть, будь ласка, паспорт. Паспорт маршрута. Дайте, пожалуйста. А, ні, це не то, не то. То розчотаний паспорт. Буде мені за то не пізде, розумієте? Я не за то. Ви обосновуєте кілометраж паспорту. Я направленько його знав. Я вас знав, що через нічого. Через комісію подаємо. Правильно, я. Паспорт маршрута, можна подивитися? Нічого не пропустив через комісію про законність. Що? Авраменко, а він за зібрав подписи і проголосував. Ну що тут Авраменко до... А он так знати зробив, як ти хотів, а чого ти хочеш стати? Зараз у Григорича його немає. Я хочу подивитися паспорт маршрута. Якщо я положив постійно. Все, проблем немає. І хто його утверждав? Ти і що й тобі? Я думаю, ми всі тут как бы, маємо право голосувати і думаю, нічого не закону. Давайте тоді приймемо на 7 гривень на 6. І все буде нормально. Він просто 6. Просто давайте приймемо 7. Вроді як би даже 6. Ти ще не поможеш вам сказати. Ти надала расчет, і ти уперся в той расчет. Є сьогодні. Скажіть мені, а ви такі принципіальні? Що, нема у тебе? Ти приймаш? Я живу. 27 гривень. Він Хто такий Каснін? Каснін точно читає. Подожди, подожди, може тут Віталік Чуфрик прав? Подожди. Подожди. Обоснуй його. Буду їздити. Вот мама, я тебе скажу. Давай. Подивись. А, у вас тільки ці? Ні, я понял. Ну дайте паспорт, тут нічого не машу. А, ні, це у вас все. Ну ми не знаємо, нас не машу. А у вас не вопрос? Повністю паспорт, паспорт маршрута. У вас просто... Немає паспорта маршрута. Хорошо, я прошу. Комісія Авраменко Сергію Вікторовичу і просите його
зняти з посади, не посади, а з повноважень голови і перевести в іншу комісію. Мені просто цікаво. Я реагую зараз на ваше питання. От ми зараз, я хочу, щоб ми просто пообщались без оцих от дівчат. А чого ви обираєте? Я хочу без підтримки оцінити. Да? Так? Так. Що? Общаємося. Всі так тут. Так, там прямий ефір, я хочу. Ви прийдете? Ні, ми не боїмося прямого ефіру. Мені просто інтересно, от, ну, є звернення депутатів, так? Депутатів про що? Я... Я подвинулася. Людини кадри. Я подвинулася. Люди за. Після тої сесії, після того, як не пройшло вето, я написав заяву і склав повноваження голови земельної комісії. Питання, які от зараз хочеться, щоб вивести, допустимо, я так розумію, ви в стоматозі самісі, так? Ну, пропозиція, так. Я хочу запитати, а на чому? Там було викладено, не довіряємо тому. А чому? На підставі чого? Вже не один раз викладали ці питання. А? Так, і відповіді ми так і не почули. Викладали це питання. Нічого не викладалося, все говорилося так. В общем, до цього. Я хочу почути, ну, Коля, скажи, будь ласка, там є питання? Ну, я, в мене не питання просто, я тобі справді свої зверни. Доволі таки часто подавали запроси, як би з тим казачим полем. Багатська, допустим, варіанта, допустим, була з твоєї сторони. Ну, ти ж помниш, була. Ну, так, і ті варіанти, які були погані. Я записував, Сергій Вікторович, підтримав питання Лисенка по цих мапах. Я вважаю, що тут він зміняв питання правильно. Тільки розібралися за ці мапи, ви посварилися з тою ділянкою. Всі, не будемо посолити. Ми ж дивимося тут. Мапи не дають ніякого толку з твоєї зверньової. Я питаю, як до голови земельної комісії, як до члена земельної комісії, є якісь претензії? Тільки недовіра. Недовіра в чому? Які пакти ставили? Представляю, в тому, що ви робите за усіх. Які недовіра? Оті самі мафи. Ще в мене є дві мафи. Я як громадянин України, маю таке саме право, як і всі остальні до цього. Так само, значить, депутатів висловилися підписом свої рішення, більшість депутатів. Його просто прислали, либо відсовується, либо відсовується. Я говорю тільки за особа за себе. Я тобі сказав, що за своєї сторони я проголосував, що допустимо, я тільки можу себе. Ви вважаєте, що при цьому я використовую конституційне право, при чому на своє імені написав заяву, нічого не скривав. Це я так, а зачем ми ставимо? У вас рівень не довірує? Получається, Сержик, ну, а в принципі, ну, будемо... А ми вже должны объяснять свои действия. А что, Паша, должен объяснять свои действия? Вот просто недоверие, Сержик, вот это недоверие, понимаешь? Вот честно сказать, вот по казахскому полю. Я не уверен, что ты там не приложил свою руку. Что ты с этим, как фамилия его? Троц. Что ты с Троцом не общался, что ты там по 20 дней не сидишь. По поводу перевода в комісію по бюджету, я сразу скажу, що я не фінансист, я в цій комісії... Пожежіка, Сережа. Я в цьому не розумію фінансової комісії. А в ПЖТК в хазяйстві є? А по поводу того, що земельної комісії, просто недовіра, ви просто подумайте, що робити. От Кремінкова, я так розумію, у нас не переводимо чи ні? Завтра по-другому, без підстави. Якщо Кремінкова переводить, то... Правова комісія. Все, до нас проблем немає. У нас спеціалістів, ми не нуждаємося в спеціалістів. А ми теж не нуждаємося. Я розумію ситуацію. Ніхто не може ні в чому об'яснити, кажуть, слухи які. Та про вас знаєте, скільки слухав. Про тебе. Ну я ж не реагую на ці слухи. А по поводу казачого поля. По поводу казачого поля, коли це все зайшло. Я тратив кучу времени, їздив до Донбасу, до України, питався. З ним розробити, казав, караул у нас у громади, хочуть забрати це поле, потратив кучу времени. Це можете лично Гуляєву задати цей вопрос. Коли я ввечері поїхав до нього, коли зайшло це все діло, кажу, Олександр, поможіть, хто це робить? Він мені сказав золоті слова, якщо ви самі його не дасте, якщо ви станете героєм, воно не уйде. Зачем ви мене путаєте в казачі поле? Я займався цим вопросом, щоб поставити для нашої громади. Для нашої громади я ставлю.
І хто розпространяє ці слухи, що обрали? Не ти, вони ставили. Не ти, а вони ставили. Ми голосували всі, щоб їм могли. Я кажу, я запропоную бюджеті для того, щоб ми ставили. Щоб ми ставили, не ти, ми, конечно, не ставили. І будуть мене з тим, що я хотів казати, що вони забрали, ну це просто неправильно. У нас поручна практика, у голову земельних комісіонів прийшов на правмаці, що вже вся риночна площа, вже можна розповідати. Площадь Сухарія. Потім на кругу, точно так же, у нас приходить знову голова земельної комісії і знову дайте мати. А других людей не надо мати. То запрос наш не розглядався на виконкомі, зняли одразу. Правильно, кого і зняли? Недовіра за те, що ми захотіли. Не знаю, де. Я говорю, як не було? Я буду рішення. Я не питання не сказав, все, це общий тариф мовки. Це просто остановка. Не люди розказували, люди не спрашували, хто на що робив, що провокації робив. Я це прекрасно розказав. Кого ходить, як ви хочете задавати? Які площадки хотів забрати? Це не схема. Це не схема. Що забрати? Це схема. Це що, схема? Це копія, є серед нього. Ну, що забрати? Це жодна схема. А ти не говориш, що забрати? Та вже нам маршрут. 9 в одному. Ти лучше розповідає. Я знаю, що це доволі робити кілометрів маршрута. Довольно земельні. А не машини кожен мій. Не хочеш? У земельній комісії немає просто. Ліване, я предлагаю ставити комісію, яку вже составили. І добавити голову, що ви вважаєте. А як ти хочеш? Схема витягується з голову. Так, Віталік, давай спочатку по одному вопросу, потім по другому. Що ви так відділили? Я тобі нічого не буду доказувати. Так. Паш, можеш підложити ці бумаги, яких не вистачало? Ну що, всі ушли? Давайте розберемося. Ну, написав всім. По очереди. Ні, спочатку одно, потім перебігнув. Я вношу пропозицію залишити комісію в тому ж составі, тільки додати голову, кого вважаєте потрібним. Ні. На сесії будемо виносити ці пропозиції. Пожалуйста. Тобто, поки нічого. Ну, що? Є дві пропозиції. Дві пропозиції. Дві пропозиції, два рішення. Одна в земельну. В смислі, які дві пропозиції? Юлія Івановна оставляє його в земельну, охранниця в земельну. І додати голову, кого вважаєте потрібним. А я вважаю, Лілія Івановна хай дасть свою пропозицію, а ми чи затвердимо, чи ні, от і все. Я вам дам завтра, ну, ти завтра кому, після завтра того, чого? Ми нічого не роботаємо, не справиться один, з нею будемо ставити другого і третього. Та жена должна вірити. З чим не справляється? З чим не справляється? Голову поставлені буде справлятися? Или в чому замішаний буде, що люди не будуть довіряти? Знаєш, будемо снимати розставити. А чому замішаний? Я образно говорю. А не образно. Факт, як факт. Хоча не факт. Хоча не образно. Факт. Хоча не факт. Все образно. Все образно. Лілія Івановна, ви читаєте комісію создати? Як ви читаєте? Ви виставляєте вашу пропозицію на розгляд сесії, а ми будемо депутати вже... Зміни до регламенту. Підтримуючи чи не? Свята, пройшли? Ми там один пункт хотіли, що не давали. Ми не давали зміни до регламенту. Сказали Лілія Іванівна сама внесе, щоб ми не проводили регламент. Лілія Іванівна, ви внесете зміни до регламенту? На основі що? Хай спочатку дасть пропозицію. Членів комісії міняє не тільки селищний голова. Говорю вам, згідно закону України про місцеве самоврядування. Ні, там в законі цього немає. Це ви самі. Щоб ви затвердили регламент. Так я хочу зміни до регламенту. Де ваша пропозиція? Письмо. Поняла. В регламенті чітко сказано, хто це робить. Зараз ми робимо з вами так. Так предлагали зміни внести вже два рази. Лілія Іванівна і Абраменко поговорили, що раз не довіряють, вони вийдуть. Але тепер щось поміняли ці різні. Там б'ються до зубов. Вийдіть з комісії, сказали. Та ви розумієте, куди ви це все свалюєте? Ну, смотрите, Горобец был на бюджетной комиссии за полтора года, три или четыре раза. Так что теперь, на весь Севидополь это разносить? Тот не пришел, тот нет. Это сведение личных счетов, больше ничего. Ни одного факта нету. Коля кто-то сказал, что Сережа Строцов в чай пьет. Это абсурд. Нет, слушай, я по поводу Сережного общения. Про замену головы. Я не для начала переживаю, что Сава сказал. Ты подвалил челчанин. Я слушаю. А потом уже будет. Я не говорил по поводу Сережного чая. Я сказал, что... Чего ты так думаешь? Я просто сказал, что... Я не знаю, что Коля было. Я же спросил. Не хочет было. Что было? Что было? Что было? Я не сказал, что с верой тоже. Просто я, допустим, со своей стороны.
подумал так. А за остальных депутатов я не говорю. Я уже за себя. Вот тебе он говорит, что этого не было. Ну так все, он говорит, значит, просто я основу свою не даю. А не за то, что он взял смазку. Хочет, пожалуйста, конечно. Мы сначала побачим состав комиссии. Так уже вы нам сюда не показали. Что, значит, надо вынести на развод сессии. Если нам не понравится, значит, каждый, как понимает, я говорю за пропозицию до цюри. До чого? До регламента. Ти перший кричав, ми внесем зміни. Якщо будуть основання для цього, поки я їх не бачу. Ну ніфіга собі. Все сесії. Я вам скажу, мені сьогодні нема чого сходити. Ви мені не зробив нічого поганого. Ну подожди ж, я тобі говорю, я сказав, що те, що в мене, як тут я подивився, що в мене стало зміни. Ну я сказав за себе, я не сказав за всіх. Мені він нічого погано не зробив. Можна ви розказав про це? Шановні депутати, можна же я все це розповідаю? Я що, друзі, зараз по моїй депутаті, я вже придумав. Ось, так не хочеш. Регламенті сказано, що все лише дає, якщо це заголовлено, я подання. Я вам його подаю на сесію. В зв'язку з тим, що Авраменко Сергій Вікторович в бюджетній комісії не хоче бути, це його право. Я маю право перевести його в комісію законності. Будете голосувати за це на сесії, хто згоден, хто ні. Тоді виносите і предложення Юлі, що останній комісії. И сразу Гена на следующий, что я следующий. Ну что? Да. Да так уже три предложения. Я следующий. Все сразу. Да не кричи, подожди. Ни одной бумажки мне больше не придет. Подожди. Ты выключи так. Гена, а что ты так хочешь, если я не могу понять? Да я не за то. Если решили, давайте поедем. Вы уважаете, что это само. А когда мы уже будем все. Мы что, и начинаете вот так себя подавать. Вот сейчас пропозиция будет привязана в рамках с комиссией законности. Ну, а что ты хочешь? Я завтра побачу, я пройду пропозиция. Вот и побачу. Вот и побачу. Если он не хочет комиссию по экономическим вопросам, значит юридическим вопросом будет... Вы изначально говорили про другое. Навести порядок в земельной комиссии. Так вы выйдите. Вот все. Члены комиссии, самый лучший порядок, самая большая явка. Расскажите, кто находит порядок в земельной комиссии. Вы можете его озвучить? А теперь началось. Я туда... А можно вопрос? Кто место в рамках за вас позовите? У вас вопрос к маме. Я решаю. Чоловіки там прийти з фактами. Я все сказав. Що ви сказали? Я сказав, що я недовольний був тим, коли різали мафи одним, а тут почали писати заявлення другим. Оце саме головне було в мене. А то, що остальне було, то, що там кажуть по пропозиціям, то, як то кажеться, треба перевірити факти. Основний момент так, рівні всі. І не треба, тільки зайшли депутати, вони починають вирізати мафи і ставити потім капітальні будівлі. Оце, що мені не нравилося. По мафам. Що які претензії до земельної комісії? У нас мафи за що депутати. Одні мафи. Це було залишком для того, щоб ви написали мені подання, так? Лобірування собственних інтересів. Ми вам вже три рази це озвучуємо. Я не знаю, тому що голова лобірує свої інтереси. Які? Що життя подає ця подмага? Ви почитайте юрист з образування. Лілія Івановна. Сергій. Віктор. Не вытягивать депутатов и сидеть. Нема морального права, после того, как обещать атошникам землю, я обещаю, и прийти, потом написать на свою фамилию на МАФ в центре в Йопле, оторвать у коммунального предприятия районной рады, опозорить весь депутатский корпус, и 15 человек подписалось, чтобы его не было в земельной комиссии, и мне платило 5 человек. Мне платило 5 человек. Ничего страшного. Побути в бюджетній комісії, а не буде, хай не буде невидної комісії, тоді, якщо не хоче. Мені інтересна нова ситуація. Перед тим, як написати, перед тим, як написати заяву на мати, я тебе взяв з тобою під'їхав. Що ти сказав? Що ти сказав мені? Я з тобою советувався, Юра, як з другом. Скажи, можна писати? От смотри, тут це місце. Що ти мені сказав? Що ти сказав? Розказуй. Не спорту. Що ти мені сказав? Я спокійно сказав. Зачем ти іграєш в кого? Що ти мені сказав? Я тобі ще раз задаю вопрос. Заповнено, я відчаю. Ну, коли ти мені показав. І ти мені вже сказав, що я вже здав це документально в селищну раду. Так що тобі вже подобається? Що ти мені сказав? Що ти побіг би забрав би ту заявлення? Ответ, що ти мені сказав. Я сказав, хороше діло, я сказав. А що ж ти ще сказав? Хороше діло, що ти хитрий всіх став.
Вот ты мне что сказал? Повесть есть такая, хорошая идея. Все правильно. Что ты сейчас играешь? Причем картошников я наклею. Есть понятие, пойми. Какие понятия? 15 понятия. 15 понимаешь, одно делаешь, другое. Сереж, понятия. 15 человек не доверяют. Ну при чем тут нервничаешь? Ты разбирал их понятия. Тебе что там, метод помазал той земельной комиссии? Та не медом помазано. Ну, ну, я з тобою щас не собираюся спорити. Я з тобою Я з тобою. Зачем же ж іграє? Ну 15 колег тобі не довіряють. Я поняв, на сесію йде два питання. Ілі він виходить, ілі він остається. Ну тоді я виходжу, якщо він остається. Останньо виграю. Я виходжу сам з мене комісії. Я не мав морального права оставатися в земельній комісії мені. Все. Подані, я вам сказала, які зміни. Зараз правила. Все. Що ви вцепили за ту земельну комісію? Следующее питання, 12. Про відмову, так, ми вже взяли. Про відмову в пільгах. Ви, Дмитро Іванович, що, Петро Борисович? Я так і не зрозуміла вашу позицію. Відмова. Відмова. Ганна, ну ми ж всім відмовляємо. А не повинні це бюджетна організація, не повинні ці кошти вираховувати собі. Ні, ви просто там заємлюється. Ну, правильно все? Ні, завтра господарство прийде водяне, правильно? А ми вже написали. Діло в тому, що ви не будете водне господарство. Моє положення, давайте депутати не скинемося. Але ви будете водне господарство. Що вже господарство подало? Не знаю, я вважаю, що ветеринарна медицина... Ні, будь ласка, клуби почали воду освободили. Нічого. Які копейки? 30 гривень за тисячу. А воду господарство 300 тисяч. Ті, хто звільняється, прописано податковим кодексом. Чорно, хто звільняється? Все. Учився в комісії по спорту, якщо тобі треба бути в комісії по комунальному господарству. От об'ясніть. Слід інтерв'язи, спеціально куди не пішов. Я не голосувала проти тебе, ти достав мене вже, Єна. Ти береш трубку, в тебе один ніхто. Ти мене достав, ти голосувала. Тебе вже ніхто не міняється, блядь. З тобою розговарювати невозможно. Я помню, коли ми вбиралися. Один ніхто. Ти голосувала. Все, не міняється фраза. Прошу би. Люда, тебе треба убрати, мені комісія це. Пожалуйста, Гена. Пожалуйста, убирай. Гена. Опять так же саме сделайте, как собрали. Так, будем личности, все нормально. Идемте дальше. Потому что... Лилия Ивановна, там голосование подряд много питаний. Давайте за три. Мене надо. За три. За три надо. Скажите, пожалуйста, чего сказать?
Значить, раніше надавався дозвіл на проєкт отводу. Помінялося законодавство, тепер людям, щоб проще оформити ті участки, на яких стоять житлові будинки, дається дозвіл на вигляд технічної документації. Це далі воно там в порядку є. Це у нас з якого по які, скажіть, питання? От у нас пішло от Мошина, цього 12-го аж до Волощу, Ясінський, Дмитрищин, до 23-го, Кан, Шепель, Граматік, до 23-го. Ні, до Граматік. Підождіть, Граматік, там вносяться зміни до площі. Просто до площі. Трошки збільшуються. Вони зробили те. Скажіть, будь ласка, в нас тут нові видання, надання. Тут нема. Серед цих нема. Нема нічого. Це стоять житлові будинки. Стоять житлові будинки і там дозвіл на технічку. Змінюється в площаді. Була 10-40 з чим-то, по-моєму, зараз 10-63. Зробили геодезію? Ні, слідуючий, підождіть. Шановні, 19 питання. Про внесення змін до рішення селищної ради 1765. Там збільшення, там немає проблем. На розроблення проєкту землеустрою щодо відведення резиденції для будівництва гаражів. Єдноченко, Юрій Григорьович, право маса 25. А чого право маса не знаєте? Бо рішення було Карла Маркса. А переписуємося рішення. Наверное, Юрій Григорьович, Ні, в рішенні, ми його скасовуємо, в рішенні там було. Названня в рішенні. Ми скасовуємо? Да. А далі пункт надання. Внести зміни. Правильно. На розроблення проєкту землеустрою, а саме скасувати надання. Дозволу на розробку проєкту землеустрою. Як в рішенні було прописано, так да. Там була ще Карла Маркса прописана. Це тут відео? Да. Так, нема по Гірмаченко. Ми його пройшли. А тоже по цій же причині от скатували? Ні, не по цій же причині. Далі воно буде, ця земельна ділянка буде надаватися. Зараз пункт. Зараз я вам скажу пункт. Який. Помінялись власники, мабуть. Непрозамірований, так? А пункт? Не могли б замірювати, тому що не було ще цього. Ні, це все нормально. Тут дуже багато. А де ви додачки? Ще шукаю. Фамілію. Там, де дозволи на проєкт уже. 36-те питання. На цю фамілію? Ні, Попкова фамілія. Попкова. А чого змінилась фамілія? А вона, всі Гетьманченка, відказується в пользу Попкової. Там, виходить, ну, будемо говорити, що продають квартиру, дай. А не квартиру продають. Ну, якщо ти стоїть зараз, як ти його говориш? І зарісовано все в документах, вона можна так само відмовитися. Може, це саме запорі? Та ні, ну це рішення було. Ні. А рішення було? Рішення вона на ісці? Ну так, рішення засовує. За собою забуде. Як мальчик, там і засовує. Так, до його питання за мене. А ті, що купили другі квартири? Юля, ну давай быстро, ти питання за мене. Я ж розказую. Давай далі, сидіть назад. У ЄГ я розумію. Вони хочуть на 49 літ, раніше давали дозвіл на 5 літ, зараз вони пишуть на 49 літ. А ви хочуть? Ну що ти берем? Що є Сінський? Мене Ясинський. Ой, Ясинський. Там Ясинський наступний є. Ясинський, 20-те питання. Про внесення змін. А там що змінюється? Это то, что там, что я говорю, это попередньо ми скасовували, получається, Ясінському раніше було надано дозвіл на технічку по встановленню меж на 15 соток, а в нього більше 15, 12 для ведення особистого господарства. От ми зараз йому вносимо зміни і викладаємо пункт тільки ОСГ, будівництво вже убрано відсюдово. Під будівництво йому дали дозвіл на технічку, а ОСГ йде через проєкт отводу. Це возле дома. Свердлова 16. Водністровська 16. У нього було 10,
Попереднє, так. Попереднє. Від будівництва. Це особисте селянське господарство. А дільна йде 12 сотих. Ну давайте далі, бабуча питання. 75%. 21. А можна внесення змін до рішення селищної ради за номером 1446 ПАТ «Одесагаз». Що ми там робимо? Внести зміни. 49 років. Було 5 років, стало 49. Просять вони на 49, щоб дядь вже перевірили документацію на 49. А де це газове? Де? Ну, газове хазяйство. А що ти відбувала стала довгострокова? Газова заправка? Газове хазяйство. Ні, це газове заправка. Ти правильно сказала? Є змінення в рішенні? Ну, було короткострокове, стало довгострокове. Так, так. Ну, короткострокове до 5 років, так? Так, так. Двадцять друге питання. Про внесення змін до рішення селищної ради номер 396 про надання Дьопільській районній раді дозволу на розробку технічної документації. Юліана, я би советую їх далеко не пускати, опять же, тому що там йде реорганізація газових господарств, тому що вони можуть піти по другому направленню. А це да? Аренда. Ну я поняв, але 5 років їм опять дати короткострокову, яка різниця? Так вони не закінчили ще прошлого. Ну да. А на 15-му году пройшли. Так вони поясніть. Ні, вони не реформують. Ні, але і так не платить. Ні, я вважаю, що на 49 год віддавати, а так на 5. Аренда землі змінюється і так, тому що кожен год, коли здаєш декларацію, тобі і так і власність піднімається. Люди, він має заплатити, він не заплатить. Що якщо їх розформують, зміниться кошти. Як? Я понасилюється на нерухоме майно, так що воно є. А воно є постійно користування? Ні. Ну та що? Ну так дає в оренду. Аренда є. А як потім вони оренду розділять? Суборенду? Та права собственності. На всі будівлі права власності. Це будівлі, це не ото, що... А, я думав... Це дуплі ваші. Все, питання знімається. Ну, дивіться самі. По заправці ми самі согласні були всі. Да. А тут нема смислу, звичайно. Ну, все. Тепер що до райради. Тараса Шевченка 169. Це їхнє адмінздання. Там, виходить, мій земля площою 0,358,7. А було 0,32, тобто не збільшені площі. Нема питань до райради? А чому вони її збільшили? Ну вони зробили геодезію, там більше. Там. А наскільки їх збільшені? На 3 сотні. Та ні, я так. Йолки зробили забрали. Менше. То там от стоять багато гаражів. От між цими гаражами там є площадка. Скільки на 6 на 6 вийшло. Це там проблем, де любимий участок, це все там? Ні, ну по сусідству. Він рядом, ми його не задіваємо. Там 6 на 6 свободна площадка, а Дубінне рядом. Якщо Дубінне вирішиться вопрос, то тоді воно розширюється, розширюється. А там не забуло би йому, що дати вже зарядити складочок? Так а чому ви взагалі не переживаєте? Ні, там було 6-6, предыдущий каденцій. Ще не жили. Люди, які жили. Я хай треба любить що забрати, бо будуть бачити саме, як віддали, бо їм забрали, що самі голосували за інтернет. 27-ме питання. Про надання Відьомельській районній раді дозволу на розроблення технічної документації Лесі Гринки, 111, загальна школа номер 2. Площею 2,6 га. Нема питання? 28. Про надання Відьомельській районній раді дозволу на розроблення технічної документації по вулиці Лесі Українки, 140, 0,68 га. Під будівлями. Та сама школа, це під будівлями. Стара школа. А стара з правої сторони? А що там зараз? Руїни. А от он вот как павильон вот этот вот, типа дом. Ангар. Да, у них есть свидетельство права собственности, тому тут питання. А ты же видишь, это какие? Это кто читает? Там где ангар? Старая школа? Так а право власності у кого есть на что? Районная. Просто ви пам'ятаєте, як ви сподівали, вопрос було непогано, що це все, звісно, ремонтувати, і нам тут зробили закритий басейн. Потім все забрати, оті блоки, і зробили. Тільки... Я мішаю, будь-яка... Івана, давайте! Давайте далі! Ну, я мішаю... Так, знову районна рада, вулиця Бардамат, 9А. Помішаю, можна? Це 0143. Ні, це там, де наркологічний центр був. 9А? Це де?
Партова. Там, де скоро стояла? Там високі пабіли, причому партова. Да. Партова 9, а це де юстиція і це їхнє здання. Таке здання, Світ, ну... По-моєму, це редакція. Та ні. Та чого це районна рада, просто вона... Ну, тут же це не слово, ну. Ну, нехай це наші не розберуться, що це... Я там, де був наркологический центр, там, де молочна кухня була колись. Вот это... Там, де скоро була машина. Подождіть, де це здання Портова? Там одна сотка, разві? Да. Де це? Це молочна кухня бивша. Там, де скоро паркувалася раніше. А раніше був наркологічний. Тому що портовий говорить А, це адрес подвалів ШВІ. То є ще неверно. Це просто все не виходить. Там часть знання ЖКІ. Це 9 молочна кухня наркологічний. Секундочку, як може бути 9А і 9А там? Справа, це в лівій і права сторона. Ви що? Це молоді масло було таке. Один А, один А. Змінна комісія. Добірі гава. Дайте поміню. Добірі гава, дірі А. А то партовані. Це молочна кухня. Ми зразу сказали, що це молочна кухня. Центр бивший, так. Чи зараз там теж, не знаю, скоро було. Зараз там Оганцівці. Ні, ну це, звісно. Короче, уточніть адреса. Правильно. Ви ж сказали, що це молочна кухня прийшла. Не треба кричати. Я не пішов. Та ми поможемо розібрати. Я не пішов. Сніть, Каріння, вже ти можеш дати. Все, це питання. Чуєш, я не на вас в Румині відправлю. А Відьопольська районна рада, Тараса Шевченка, 206. Польшу залізу, на цього вийде. Гуртожит от номер 2. Це що за це общежитие, да? Які внизу? Внизу. Внизу, їхні, да, їхні гуртожитки. Їм облсовіта розповідає? Да, да, да. Ні, да. Все. Тут же є нескільки маршрути. Нема питань? Що? Бачі життя недалеко. Не ПТУ, тому що облдраві передали. Тарифи по воді і по... Ну, а схема маршрута, движення. 31 питання. Комарова. Додати дозвіл на складання проєкту землеустрою. Одеська 23/1. Загальна площа 00661. Нема. Так, Волинська. Мєшнікова 34. Загальна площа 00852. На основному це все під ОСГ. Далі слідуючий так же само. Біля будинку. Більше 15 сутків. Панченка, Олеся Федорівна, Тараса Шевченка, 4. Загальна площадь 00974. Нема питання? Карпук. Це та, Тараса Шевченка, 64. Загальна площадь 0,15. Під будівлею, будинку житловому. Нема питання? Нема. Саручанин, Олександр В'ячеславович. Це їх там? Це не, це не ми. Міжнікова, 46. Тоже десь не буде? Коротко, їх там нема. 15.75. Соречені у нас вели, так? Та не вели. Нема питання. Попкова, Жанна Валентинівна. Попкова. Попкова. Кушевська, 25.2. Гараж. Це продовжує того питання, що ми з вами вже обсуждали. Марицька, Василина Юрівна. 10 соток. Вулиця Добровольського, 48. Нема питань? Оформляють. Карпук.
15 соток під будівництво, вже знову буде. Зараз відшивка 64. То же саме? Це ж було. Там було ОСГ. Там ОСГ, тут же завий буде. Петрик. Так. Житловий будинок 15 соток. Пушкинська 149. Нема птахи. Сарокін. Василь Михайлович. Житловий будинок вулиця Горького 8А, 00-87. Горького 8Б. 8А. А присвоїти 8Б? Присвоїти 8Б. А чого? Вони можуть все зробити. Ні, ми всі вирішили. Вони самі. Додому. Здравствуйте. Юля, а чого адреса змінюється? Тому що під 8А там вже два дома. Я нові новострої. Ні, ми всі. Ні, Саручан Олександр Вячеславович, Саручан Ольга Олександрівна, 15 соток, Мещикова 46, це під Житомиром. Шебель, вулиця Суворова 54А, 008, під Житомиром будинком. Васько, 01301, Житомир будинок. Святкова 6. Мельник, Людмила Валентинівна. Ні, там щось два рази одно і то же рішення. Яке? Де? Саручан Олександра Вячеславівна. 35-те питання. А там ще одного ОСГ, одного ж. А там на ОСГ, так. А в проєктах одно і то же. Да, проєкт одно і то же. 15-15, так. Два рази просто повторили, але не тут ошибку. Так, тому що там сильно сумісно, я знаю, що. Так, хорошо, хорошо. Ви прочитали правильно, у нас напечатано. Це 42-й вопрос. Перепечатано, я зрозумів. Поїхали далі. У вас Олександр Вячеславович для права. Ну так, ще є одна добавляється. Там спільна сумісна власність. Там по цитовій будинок є Ольга і Олександра, а не двоє. Так, так. Ольга і Олександра. Тому що там власник приїжджа, власник такого людини. 44-й Васько, 013-01, Цвяткова 6. Так, тут у нас іде вже під будівництво. Там було все, правильно? Подивіться ще раз, проєкте рішення. Юля, по Цвяткові 6. Спільно сумісно. Ми на ньому остановились. Спільно сумісно, все правильно. Вон одно. Єрник Людмила Валентинівна. Василенського 27. Що за вибудок? Волощук. Квітковий правунок 17. 01336. Будівництво клубу житлового будинку. Голицька Галина Семенівна. Мещикова 34. 15 соток від будівництва житлового будинку. Було краще, якби вони в місті, бо вони так не путалися. Будинок із ОСГ. 48. Дмитришина Марія Іванівна. Дмитришина Олександр Олександрович. Кремінська Світлана Станіславовна. 15 соток, Євгенія Тимченко, 211. Хан. 15 соток, північно 12. І житловий будинок. Мацканюк. Кажете, скопчик. Зоя Казимирівна, 15,5. 00,814. Житловий будинок. Мошина Галина Олексіївна. 0,11. Житловий будинок. Тарас Івченко, 135. Панченко, Олеся Петрівна, Тараса Шевченко, 4, 15 соток, житловий будинок. Так, Тиртова, Людмила Миколаївна, 00224, Партова 13А, житловий будинок. Партова 13А.
Це, скоріше, вже на повороті двохэтажка, да? Да? Угу. Да, да, да. Ну, да. Там же паспорт. ТРК-2, Парьбова, 13А. По решению суда. Там маленький. Да, у него там маленький. Там, по-моему, дом, да? Там маленький. Да, да, там на дом, на два. Ясинский, Василий Алексеевич, 15 соток, улица Дитровска, 16, готовый будинок. Демкович. Іван Михайлович, Мира 57. Там подряд всі передачі у власність, подряд всі йдуть. Ясинська, Іван Чернкович. Правильно. А далі вона вже чужий. Так, 15-157. Чуприна, Олег Вікторович. Павлова Балка, 9-15. А що, він сколько 15? 15-15. А що, не віш? Так. Проєкт зроблений під будівництво на 15, а то, що більше, то ми ще затверджуємо під будівництво. Скільки є, стільки є. Може, ти... Ви кажете, лежить фамілія до фамілії. А то, виходить... Ми путаємося. Да, фамілія, а потім... Ви було прізвище, 15-го, це вже новий будинок. Я стаю за... Ви ж самі ж сказали розділяти рішення на міра підряд. Ідемо в питання підряд. А виходить фамілія одна, виходить друга фамілія, так, не путаємо. Основна фігурина. Івчук Олександр Ілліч, 01-89-00-684, охорона зона навколо об'єкта культурної спадщини. Де курган? Маяковського, 12. Курган? Маяковського, 12. Це курган, так? Ну, це много дітей живуть там, так? Івчук. Скільки їх забрали, виходить? А скільки забрали? Вони формують всьому, в тому числі і на дом. 600. Смиричанський, Іван Васильович, 15-40, Пушкінська, 81. Так, Трувальов, Трувальова Людмила Валерійовна, Пушкінська, 33, 15-40. Унтіло, Теодора Давидівна, Гагаріна, 22 рокси. Житловий будинок, 15-40. Охоронна зона 0091, об'єкт енергетичної системи. Висоководні. 71. 61. Гайма Гунцюну. Сергій Олександровичу, Севастопольська, 1. Житловий масив, Сольща Дорога. У нас тут виходить вони. 006. А це що, ми виведемо нічого? Це всю передачу у власність, вже затвердження проєкту. Вони вже свою землю, бачите, скільки ми пройшли всі інстанції. Хто це, Севастопольська? Сонячна Дорога. Сонячна. Марченко Сергій Іванович. 0-11-15. Санітарно-захисна зона 0-296. Міра 45. Кладбище. Кладбище. Це вже пенсіонно. ПАТ «Фармація». Відмова. А що вони хотіли? Зменшити рентгоплату. Зменшити. А це не знову. Слухай, така торговля не зменшити. Збільшити треба було. Там що можна зробити? А що? Там збільшити треба було б ще. А не зменшити. Там же не була аптека, там ще зараз не стоматолог. Ні, аптека це вся шутка. Тут берегова. За дашком. Ні. Ні. Ось лісі. Ось лісі. Діло в тому, що вони навіть не сплачують орендну плату, вони ухиляються від договору оренди. Тому вони прийдуть на сесію підтримати, зобов'язати, оформити їх. Договори. Чи на сесію прийдуть? Вони ще ухиляються. Вони чітко написали в заяві, що у разі незменшення їм орендної плати, вони відмовляються за договору. Вони готують заяву. Вони готують кінця года за ту декларацію. Ми не можемо зменшувати, тому що у нас
не можуть підняти ці речі. Рішення Вони не хочуть вкладати договір оренди, вони сплачують земельний податок. Якщо у них договір оренди звучало б 6% від нормативного грошового, то вони зараз платять 3% земельний податок. Ну, а ще ж вони можуть 5% платити. Значить, давайте ставимо. А налогова не фіксує це все. А, ну ви не можете фіксувати. Ви договір заключили? Ні. Земельний податок. Земельний податок. Вони декларації здають. Земельний податок должен платити? Земельний податок, вони повинні платити. Земельний а податок. А ще ж повинні, що 5% буде земельний податок, а не 3%. Налога він має. Так, ну, на подвійці солідарності. Можу вони там. Ну, ти по-людськи сказати, що давайте допоможемо. По-людськи вони не хочуть. Письмо писали, і заказним є стільки писем, що можна прийти. Там в ОРД у них. Раз в місяць зробили. 54-й депутат Радьомовської селищної ради Тарновського Олега Васильовича. Відмовлено. Ну там місяця вже не смішна ситуація. Там цілий масів людських оформлених землі з домами, строєнням, виведені повністю за межі селища. Правильно? Правильно. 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 Я не знаю, це, як люди зараз отримують документи, які зрозуміли? Там ніхто не отримує, є всі відкази. Як можна було вивезти за межі? Ми стоїли, коли комунальні власні. Віта, от там напротив твого дому, там то все за межами. Ні, це не розказуйте, це йде від бойні, не напротив її дому. А це йде бойня, тепліці в тому числі. Напротив її дому, до Дарницької дороги. Та ні, напротив її дому. Полівой ще входить в межі, це вже за бойні не входить. От і зелене. А участки на рівні? Це полівой перевозить. Полівой ще входить, далі ще. Треба об'єднати громади, ось ці участки. Ось ці участки зелені. Ну, буде федеральний план, ведуться в межі. У чому вважається Туполєва? Це все за межами селища. Ви розумієте? Це не просто цей участок за межі. Лілі Івановна, це адміністрація вивела за межі, тому що треба було продати бойню. Це ще тоді був вопрос, 100 літ назад. Ось, вони зараз з ним боротися, вони хотіли продати бойню, вони вивели 20 масів. Як ми могли тоді боротися, якщо ми це самі імені? Вони самі прийшли і перед фактом тоді нас поставили. Ти що, це не пам'ятаєш? І за бойню тоді, коли вони ходили. Як людям видають справки, з міста жити видають, якщо вони за межами живуть, як видають справки? Весь масів Южний, виходить, за межами? Ні, не весь. Ні, не весь. Там іноді випадається. Значить, нас виходить по Пушкінській, то де взагалі. Туполєва виходить. По Пушкінській, потім десь тако возле Кібіша, а не де по Туполєва, возле Кібіша, перед Кібішем вже виходить, про Кібіш теж за межами. І виходить. Ну десь по району Кисілиці не поворачує. Ти ж жити дома? Ну нові дома, Кисілиці нові дома, не старі. Ну Потупалєва. Я маю в виду той масив. Олег, а? Вода Кисілиці. Ні, я просто говорю, що Кисілиці не до Васильська, а Ступалєва. Ну десь на Кисілиці йде. Олег, Кисілиці на голову. Олег, я понял. Ну і мені теж. І все, що всі звернення в Генплан вносимо у людей туди. Тому що є воно причому. Ні, ну тоді він дуже пише, я потім, коли воно прийметься, це Генплан, подожди, ми десятиліттями робимо. Олег, ми зараз о чому ти зараз говориш? Так, є така проблема. Ну а чому? Буде генеральний план, буде рішена проблема. А якщо не буде генеральний план? Буде. Ну то що значить, якщо не буде? Ну підожди. Всім нужен генеральний план. Олег, в цьому году буде. Поки 10 літ. В цьому году не буде. Я до депутатів вже 12 років, так? Я генеральний план дождем зроку в рік. Я а давайте ми зробимо генеральний. Юра, як ти вводив в межі відеопросів поставки? А він межі вплачив. А він якраз вийшився в межі. А ви не розпочали. Просто уніку, пане Юра. А ви знаєте, що так площадка, де ми посиділи березки, це за межі? Да. А як видали? А там лінії такі складні. І що ти? Це видавали. А інтерком як видали? Це видавали. За межами посиділи. Другі люди видавали. Да, да, да. Что, я вообще в шоке. Давай а кто это вообще межи за межи делал?
Більше попасти. Більше попасти. Більше попасти. Більше попасти. Більше попасти. А їхнє рішення, то ж взяли мене? Подати нього в суд. Чиє рішення? Подати не в суд? Якщо не взяли, вивели за рішення. Тоді хочу було заголосувати. Ні, ребята, треба гід вам. Що ми голосували, щоб ви не вивели за рішення? Дайте человеку слово. Ну ты пока и слово скажешь, что вы?
прошлом заседании комиссии рассматривали вопрос, ну, передан земельной комиссии нам на рассмотрение по поводу законности решения, чтобы полномочия по выдаче разрешения на установку МАФов передать с выконкома на селищную раду. Мы изучили данный вопрос, приняли решение, ну, как бы... Дали рекомендацию. Не то чтобы дали рекомендацию, мы изучили данный вопрос, и полномочия щодо надания этих повноважений все-таки належать до виконкома. И тому нашей комиссии в большинстве было принято решение, что доки не буде виконано генеральний план селища, всі... Короче, все разрешения, которые находятся на землях поселкового совета коммунальной власти, заборонить, надавать дозволы. Законы постоянно не назовите. У нас нет обязанности раздавать. Понимаете? Мы имеем право, а закон, какие подставы, не давать. Участок, который наставил, не давать генеральный план. Нема генерального плана. Заборонить, надавать. А где написано, что мы... Споруда может нам в подальшем завадить розвитку церкви. Я хочу узнать, в каком документе написано, что мы обязаны давать мне на тимчасовую споруду. И постановка кабинета министров про развитие тимчасовой споруды. Там чётко рассказано... Это не постанова Кабмина, во-первых. Это постанова этого вот, там, министерства этого. И, во-первых, там нет такого слова «мы обязаны». Это постанова для чего существует? Если мы хотим, то надо действовать по таким правилам. Но мы имеем право полное не хотеть. И вот кому мы дали? Ну, мы пытаемся не давать. Мы до сих пор пытаемся не давать. А мы не даем номер. Утверждение решения. А деньги, они не существующие. Деньги существующие. Да, если бы не вписались, их уже было бы пяток. Мы все, те, кто существует. Не проклеваю. Мы не проклеваем. До генерального, до, ну... Проект рішення комісія дасть? Так, так. Будь ласка, проект рішення... Землю сводку зробили, хто хоче взяти, щоб до стропу... Давайте так. Шановні, ще є питання? Ну, є... А, є ще питання? Так. До мене звернувся наш письменник Роченко. З проханням, щоб ми з вами вирішили питання надання коштів на друкування книжки. Його. Дрочинка. Дрочинка, наш редактор. А що у нас кошти є, Ліван? А яка там сума? Ліван, яка там сума? Я не знаю, о яких деньгах він веде речь. Яка сума? Здесь у нього пенсія хороша, хай теж починає. А що він написав? Я просто попросив, щоб коли не буде у нас з вами будуть кошти, щоб ми його запросили на сесію. Це буде не раніше серпня місяця, коли буде розробити. Ви його розстройте, нас ніколи коштів не буде. Юра, ну що ти таке? Ні, ну давай, серйозно. Людина пише про твій край вже. Так, просто це розповідає. Ні, я можу його забрати в Румінію. Підтримувати культуру надо, Юра. Я хочу нашого писателя забрати в Румінію в поїздку. На это много денег не заработаешь. И тогда, может быть, действительно мы должны идти навстречу. А что за цена ты начал помогать? Я написал там книжку, и Ильяевская рада. Дала ему то тысяч. Дала кошти. Но вот я сомневаюсь, что это бюджетные кошти. Конечно. Так они, это залучшие кошти. Ну просто какие деньги идут где? Ну может быть и надо. Все. Больше нема, чтобы кто писал про видео. Нет, дело в том, что... А потом я... Боже, Юра, ты же ж таки не кажешь, там статьи...
Скоро заканчує, Сюська не вийде. Хай Сюська не вийде. Кий пап, я там не устройство. Не можна не поддержувати. Нема до чого говорити. Давайте далі. До нас підійшла звернення від мешканців вулиці Залізничної щодо депутата Сазанського. Справа в тому, дивіться, зараз просто ми всі депутати. Що за звернення? У зв'язку з чим? Прочитай. Що случилось? Давайте почуємо, ми тут починаємо догадуватися. Не показуй, не показуй. Ну суть яка? Не показуй. Так, іде мова про асфальтування провулку по Одеській. Ну. Ні, чесно, я не знаю, завтра просто таки напишу. Так, значить, треба подати на наклеп. Що це зараз говори такі? Про нас ще хуже писали, Ліра Іванівна. Про мешканців будинку 58 АБВГ 362 по вулиці Залізнична в селищі Обідіопи звернулися з неуважністю і грубістю депутата нашого округу Віктора Сазанського. Тому, враховуючи вище викладене, а також те, що по нашій вулиці дуже багато проблемних питань, просимо вас надати можливість виступити представнику нашої вулиці з тою мовою і включити наш виступ перед обзорною частиною інші питання. Ліван, секундочку. Та при чому? Але ще ж ми поняли, в чому безпеку? А ви у сесії чи що? Читаю далі. Справа в тому, що ми постійно страждаємо від відсутності дорожнього покриття на вулиці для нашого будинку. Це не за виїжджальне фондо. Це де? Оце дорога пожарки чи ні? Залізнична. Ні. Тоді ми вже зробили. Ми вже зробили неодноразові звернення і прохання до органів влади стосовно цього, але поки ще до нас не прислухались. 2 червня мешканці нашої вулиці Февральова від імені вулиці зателефонувала Віктору Миколаєвичу на його телефон прохання підняти проблемне питання нашої вулиці на сесії. Підтверджую, Сазанський піднімав це питання. Але депутат в грубій формі повідомив, що проблема нашої вулиці його стосується, і він не буде цим питанням займатися. Хоча це було не так, за слов Сазанського. Так що на сесії подивилися? Я лише недостойну поведінку депутата 16-го округу Сазанського на засіданні постійної комісії з питань законності. Це не на сесії. Це не на сесії. Це теж не на сесії. Це питання. А я тут при чому? Дайте повідомити. А ну ти, дайте послухати. Це питання розглядалося так, воно попало на комісію законності та депутатської етики. Ми це питання розглядали та вирішили для того, щоб, ну, для вирішення цього питання запросити на спільну нараду сьогодні мешканців та Віктора. Мені вірю. А ви запросили? Ви запросили? Протоколі. Лучше на сесії. Не хочеться, щоб цей вопрос піднімався на сесії. Я хочу, щоб ви зараз згадали, яким чином поводились мешканці вулиці Ленінградської, якщо ви пам'ятаєте? Пам'ятаєте? Коли треба було асфальтувати вулицю. Повторюється та ж сама ситуація. Завтра до нас з вами будуть ходити всі. Ну от ко мені приходили вже люди з моїми. Справа в тому, що я... У нас же асфальтується железнодорожність зараз. Ну там, де у них, немає. Там ще ж вулиця. А що, де ж почали? Найпосте, туди направо, в двори. Ні, ну їх не може цю закладу їм железнодорожну. Чого їм не закладу? А там не так, там скоріше вже переулок переводиться. Він залізничний до Одеської провулок ми асфальтуємо. А це взагалі в кому місці. А коли ми там... А коли ми там будемо асфальтувати? Подивіться, що? Тобі всі їздять. Ні, це може ще продіктивність. Ні, це не можна. Дуже ж, напередний день. Ви мене не поняли. Ну, подивіться, ми всі голосували за соцрозвиток і туди від кожного якийсь кусочок. Ну, послухайте, ну, Віті ще зробили цю вулицю. Так це друга сторона совсем. Ні, ребят, слушай. Вони просто хотять тебе пару раз, бо Вітя відказав. Вітя не може зробити сім'ї. Я тобі скажу, чого. А Вітя не може зробити сім'ї. Коли почали асфальтувати Одеску, зірвали весь асфальт, не зробили ямки, де ложить водопровод, а зірвали весь. От і всі поприбігали. Капітальні. Капітальні. От і всі поприбігали, я хочу. Так я за що кажу? А де були зірвали, а ти капітальні? Понимаєш, Дан, вже йому звучається, що асфальт, скільки може покупати. Я попрошу комісію надати письмову. І
дати людям ответ. Ми для того, щоб надати висновок, необхідно в обидві сторони висловити. Значить, на комісію запросити. На комісію я прошу заплатити, запросити дві сторони і там їх послухати. Добре? А не буде вопросу, що в четвер люди прийдуть і будуть подивитися. Вони прийдуть у нас з вами по питанню ремонту вулиці. Ми сьогодні з вами не ділимо кошти. А це вже як депутат Сазанський, пусть внесе на слідуючий год. Сазанський вже вніс, воно в нас є. Розумієте? Але воно без коштів. Ми з вами не розподіляємо кошти на цій сесії. Так завтра з кожного округу, хто недовольний, приймає. Ні. Ну, коротко. Ще одне питання. Порядок денний я не включаю, бо це не сесійне питання, але ви повинні знати, так як жінка проситься на сесію. Проте Калівник, Романа Тодилович дуже добре знає її, у нас кажеться, що на кладбищі був самозахват землі, але ми вже всіляко доказали всім структурам, що це неправда, і вона в Роману буде всіх. І депутатів районної ради, і вона не може бути до міста, щоб вона... Якщо вона прийде, я дам їй слово. Просто там сварка вже між двома сторонами. Вони між собою посварилися, і тепер всю свою сварку втягують всіх навколо. Ну, а нам це зачем? Іван, це питання також розглядалося на комісії законності, воно попало на розгляд до комісії, це звернення громадянки. Ми вивчали це питання, там чітко вказано, що всі питання щодо розмежування місцевих кладовищах, це повноважно виконком. От їх приміріть. А як приміріть? Ти розумієш, вони градиком зімнуть таку букву. Зачем? Ну, як-то попитатися. Стой, сторони. А я почула, дорогая Кіті, по-моєму, фамілія. Дорога ж Кіті, так. Рома, хватит буде сидеть. Я знаю, як їздить, бо зуміємо, я так вже буду їздити. Я вообще маю, ну как это так, взяли три места, они говорили, что пиво. Если бы они будут, они же пиво дали. Так уже я бы разрешил бы более компромисс на своим вопросом. А я бы компромисс на своим вопросом. Я бы, если бы взял бы взял бы взял бы чтобы заменить свою голову. Да, вот у них вот три места есть у этих людей. Они взяли еще вот здесь, поставили. Ну, есть такие, нет, есть. Что мы хотим разбираться с вами? Есть какие-нибудь люди там? Все равно, что ты еще на кладбище делаю, это кладбище нет. Ладно, давай дальше. Надо поговорить и прибирать эти кладбища. Надо и ту же сторону прибирать эти кладбища. Я вам говорила, что я звернулася до Демчука с проханием допомогти нам вирішити це питання. Ти підключився. На переговори приїжджав представник громадянпроекту. Так, вони готові допомогти нам вирішити це питання. І скільки бав? Мільйон 400. Мільйон 400 – це підключення. Ну а що робити? Ну це що? Це все робити. Генеральний план. А від Діополя мільйон 400 підключення. Казанського поля. Та стати вже цим разом. Та що, як вже? Ну я думаю, я знаю, якщо другі платили по 2 мільйони, то я думаю, що вони роботи вже не зробили. Ні, його треба зробити. І Івановна, робіть його, і робіть його немедленно. З вами повинні бути все, на місяці кинуть гроші на послуги. Робимо по послугам. Просто щоб не було так, що за полтора просто на 2,5. Ні, це не потрібно. Це з результати. І це з площадкою. Так. Будь ласка, в першому підготовте всю інформацію по новим об'єктам, що ви ото вписали. Ти не входиш. А що? Ще є люди прийшли з города виступити. Комісія ВЖКК, що питання є.